Ши читання Чаритамрита, Аді Ліла, глава 4. Потаємні причини появи Ши читання Магапрабу. У цій главі епосу читання Чаритамрити Кришнадас Кавірадж Госвамі вказує на три головні цілі, заради яких з'явився Господь Чайтаня. Його перша ціль була пізнати становище Шрімати Радарані, найголовнішої з усіх, із ким Шрі Кришна підтримує взаємини трансцендентної любові. Господь Кришна – це океан трансцендентних любовних стосунків із Шрімати Радарані. Предмет цього кохання – сам Господь, а Радарані – джерело. Отже, предмет цього кохання – Господь забажав звідати його смак у становищі його джерела – Радарані. Друга ціль його появи – була пізнати трансцендентний смак себе самого. Господь Кришна втілює в собі весь солодкий чар. Потяг Радарані до Кришни дуже піднесений, і тому Кришна, щоб звідати цей потяг і пізнати трансцендентний смак себе самого, перейняв настрій Радарані. Третьою причиною появи Господа Чайтані було бажання насолодитися блаженством, яким розкошує Радарані. Господь замислився над тим, що хоча він насолоджувався товариством Радарані так само, як Радарані насолоджувалася його товариством, поза сумнівом, цей духовний обмін смаком трансцендентного кохання більшу насолоду давав Шрімати Радарані, а не Шрі Кришні. Радарані відчувала в товаристві Кришни більшу трансцендентну насолоду, ніж він міг збагнути, не ставши на її місце. Але в ролі Шрімати Радарані насолоджуватись Шрі Кришна був нездатний, тому що це повністю суперечило його ролі. Кришна – трансцендентне чоловіче начало, а Радарані – трансцендентне жіноче начало. Тому для того, щоб самому звідати трансцендентну насолоду любові до Кришни, Господь Кришна з'явився як Господь Чайтаня, перейнявши почуття і осяйний колір тіла Шрімати Радарані. Господь Чайтаня з'явився для того, щоб виконати ці потаємні бажання, а також для того, щоб, відгукнувшись на заклик Адвайти Прабу, проповідувати важливість співу «Гри Кришна, Гри Кришна, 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 Гри Гри, Гри Рама, Гри Рама, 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 Гри Гри». Такі були вторинні причини його появи. Одна з найголовніших постатей серед довірених відданих Господа Чайтані – це Шрі Сваруп Дамодар Госвамі. Потаємні причини приходу Господа розкрито саме в його щоденнику. І це откровення Сварупи Дамодара Госвамі підтверджують різні молитви та вірші Шріли Рупи Госвамі. Ця глава також чітко визначає різницю між хіттю і любов'ю. Взаємини Кришни та Радги цілковито відмінні від матеріальної хтивості. Тому автор чітко розмежував ці дві емоції. Вірш один. Шрі Чайтаня прасадина тадрупасья вінірнаям валопі куруте шастрам дріштва враджа віласінага. З ласки Господа Чайтані Магапрабу навіть нерозумна дитина здатна вичерпно, згідно з поглядом явлених писань, розкрити істинну природу Господа Кришни, що насолоджується розвагами у враджі. Смисл цієї санскритської шлоки до снаги зрозуміти лише тому, на кого зійшла безпричинна милість Господа Чайтані. Господь Шрі Кришна, як абсолютний Бог-особа, недоступний для матеріального зору. Він залишає за собою право не відкриватись інтелектуальним зусиллям невідданих. Та, попри це, навіть мала дитина може легко зрозуміти Господа Шрі Кришну та його трансцендентні розваги на землі Вріндавани, якщо отримає милість Господа Чайтані Магапрабу. 2. Джай джай Шрі Чайтанья, джая Нітьянанда, джая Адвайта Чандра, джая Гаура Бхактавринда. Хвала, хвала Господові Чайтані Магапрабу, хвала, хвала Господові Нітьянанді, хвала, хвала Шрі Адвайті Ачарі, хвала, хвала всім відданим Господа Чайтані. 3. Я пояснив смисл четвертого вірша, а зараз, любі віддані, ласкаво послухайте смисл п'ятого вірша. 4. Щоб пояснити сам вірш, я спочатку перекажу його
зміст. 5. Я з'ясував, що суть четвертого вірша така – це «Втілення, Шрі Чайтанья Махапрабху, зійшло, щоб поширювати оспівування святого імені та роздавати любов до Бога». 6. Це воістину так, але це лише зовнішня причина Господнього втілення на землі. Послухайте ж про іншу потаємну причину Господньої появи. Пояснення. У четвертому вірші третьої глави проголошено, що Господь Чайтанья прийшов поширювати любов до Крішни і спів його трансцендентного святого імені – Гари Кришна. Це вторинна причина появи Господа Чайтаньї. Головна причина – інша, як ми побачимо з цієї глави. 7. Писання проголошують, що Господь Кришна раніше приходив, щоб зняти тягар землі. 8. Проте знімати цей тягар – не турбота Верховного Бога особи. Всесвіт захищає його опікун Господь Вішну. 9. Але час знімати світовий тягар збігся з часом втілення Господа Кришни. Пояснення. З Бхагавадгіти відомо, що Господь з'являється через певні проміжки часу, щоб відновити підупалу духовну культуру. Господь Шрі Кришна з'явився наприкінці Двапара-юги, щоб відродити в суспільстві духовну культуру, а також проявити свої трансцендентні ігри. Створений космос вповноважений підтримувати Господь Вішну. Саме він – головне божество, що за неправильного врядування у Всесвіті наводить у ньому лад. Тим часом Шрі Кришна, відначальний Господь, з'являється не впорядковувати врядування космосом, а тільки проявити свої трансцендентні ігри. І цим привабити впалі душі назад додому до Бога. Однак, наприкінці останньої Двапара-юги, час дати лад нечестивим правителям збігся з часом появи Господа Шрі Кришни. Тому, коли з'явився Шрі Кришна, в його тілі прийшов і Вішну, Господь Опікун, так само, як і решта довершених часток абсолютного Бога особи, що всі ввійшли у нього в час його появи. 10. Пурна Бхагаван Аватаре Джейкале Аршаба Аватаре Танта Асіміле. Коли сходить довершений Верховний Бог особа, в ньому поєднуються всі інші втілення Господа. 11.12. Господь Нараяна, чотири головні поширення, Васудева, Санкаршана, Прад'юмна та Ніруда, Мація, інші Ліла-аватари, Юга-аватари та Манвантара-аватари і всі втілення, які тільки є, усі зійшли в тілі Господа Кришни. Так з'являється довершений Верховний Бог, сам Господь Кришна. 13. Отож, Господь Вішну в цей час присутній у тілі Господа Кришни, і Господь Кришна вбиває демонів через нього. 14. Тому вбивство демонів – це лише другорядна діяльність Господа. Зараз я розповім про головну мету втілення Господа. 15.16. Примараса нір'яса коріте ассадана рага марга бакті луке коріте прачарана расіка секара Кришна парама коруна ейдуй гету хойте іччараун гома. Господь забажав втілитись через дві причини. Він хотів скуштувати солодкої сутності смаків любові до Бога і бажав поширити світом науку відданого служіння на рівні спонтанного потягу. Тому його вважають за уособлення найвищого захвату і всеосяжної милості. Пояснення. Коли Господь Кришна перебував на землі, безбожних асурів, як оце Камсу та Джарасанду, вбивав Вішну, що крився в тілі Шрі Кришни. Хоча демонів, здавалось, знищував Господь Шрі Кришна, це відбувалось само собою і було для Шрі Кришни чимось побіжним. Справжня мета Господа Кришни, задля якої він прийшов, полягала в тому, щоб продемонструвати захопливу картину його трансцендентних забав у Враджабумі. Ці ігри явили світові найвищий трансцендентний смак любовних взаємин між живою істотою та Верховним Господом. Такі сповнені смаку взаємини називають Рага-бакті – віддане служіння Господові у трансцендентному захваті. Господь Шрі Кришна прагне, щоб усім зумовленим душам було відомо. Його більше приваблює Рага-бакті, а не Віді-бакті – регламентоване віддане служіння. У Ведах сказано Тайтіріа Упанішад 2.7 «Расо-вай-сага» – абсолютна істина вміщує в собі всі різновиди любовних взаємин.
До того ж, Господь щедрий на безпричинну милість і хоче дарувати цей скарб Рагабакті нам. Тому силою своєї внутрішньої енергії він і зійшов на землю. Його не змушувала до цього жодна зовнішня сила. 17. Айсвар'я гьяните соба джагатамі сріта, айсвар'я сітела прейме нагімора пріта. Господь Кришна міркував. Весь Всесвіт пронизує думка про мою велич. Але любов, ослаблена таким благоговінням, не тішить мене. 18. Любов того, хто вважає мене за верховного Господа, а себе за підлеглого, не завойовує мене і не може мене підкорити. 19. В якому трансцендентному настрої відданий поклоняється мені, в такому настрої я відповідаю на його почуття. Така моя вдача. Пояснення. Господь за своєю природою являє себе відданим відповідно до того, яке віддане служіння найпритаманніше для них. Вріндаванські ігри Шрікришни виявили, що, хоча на загал Богу поклоняються з благоговінням, йому приємніше, коли відданий вважає його за улюбленого сина, близького друга чи найкоханішого судженого і служить йому з такою природною любов'ю. У таких трансцендентних стосунках Господь підпорядковується любові свого відданого. Така чиста любов до Верховного Бога вільна від найменшого сліду сторонніх, не пов'язаних із відданим служінням, бажань і не змішана з жодними корисливими діями чи емпіричним філософствуванням. Це чиста і природна любов до Верховного Бога, що сама народжується на абсолютному рівні. Таке віддане служіння виконують у сприятливому середовищі, яке не заторкують матеріальні прив'язаності. 20. Яєтамам брападянте танстатайва баджам яхам мама вартману вартанте мануша партасарваша. Як мої віддані мені віддаються, так я їх і винагороджую. Кожен у всьому йде моїм шляхом, о сину Прітхи. Пояснення. У 4 главі Бхагавад-гіти Господь Кришна повідомляє, що колись, десь 120 мільйонів років до битви на Курукшетрі, він пояснював містичну філософію Гіти Богові Сонця. Далі це знання передавали ланцюгом учнівської послідовності, але з часом цей ланцюг, так чи інакше, перервався. І Господь Срі Кришна з'явився знову навчити істин Бхагавад-гіти Арджуну. Тоді Господь і повідав своєму другові Арджуні цей вірш Бхагавад-гіта 4.11.21.22. Мора путра мора сакка мора пранапати ей бхаваджей море корисуда бхакти апанаке боромане амаре самахіна сей бхаве гоямі тахара адхіна. Коли відданий розвиває чисту любов до мене, маючи мене за свого сина, за свого друга чи коханого, вважаючи себе за вищого, а мене за рівного чи нижчого, то я йому підпорядковуюсь. Пояснення. У читанні Чарітамриті описано три типи відданого служіння, а саме бхакті – звичайне віддане служіння, шуда-бхакті – чисте віддане служіння і відда-бхакті – віддане служіння з домішками. Коли відданий служить Господові задля якоїсь матеріальної цілі, вдаючись до корисливої діяльності, умоглядних філософствувань чи містичної йоги, таке віддане служіння називають змішаним або розбавленим. Поряд з бхакті-йогою Бхагавад-гіта описує також карма-йогу, г'яна-йогу та д'яна-йогу. Йога означає зв'язок із Верховним Господом. І встановити цей зв'язок можна лише відданістю. Якщо корислива діяльність, омоглядні роздуми та містична практика приводять до відданого служіння, то вони називаються, відповідно, карма-йога, г'яна-йога та д'яна-йога. Однак ці три різновиди матеріальної діяльності забруднюють віддане служіння. Тим, хто цілковито ототожнює себе з тілом, радять вдатись до доброчесної діяльності карма-йоги. Тим, хто вважає себе за розум, радять умоглядну філософію, г'яна-йогу. Але віддані на духовному рівні не потребують таких матеріальних домішок, що забруднюють віддане служіння. Змішане віддане служіння не ставить за мету розвиток любові до Верховного Богоособи.
Тому служіння, яке виконують строго за явленими писаннями, ліпше за таке віддага бхакті, бо воно вільне від будь-якого матеріального забруднення. Єдина мета такого служіння, що його виконують в свідомості Кришни, вдовольнити Верховного Богоособу. Якщо хтось віддається Господу спонтанно, без бажання матеріальної вигоди, його відданість називають привабленістю. Такого відданого мимоволі вабить служити Господові, і він ступає у слід свідомих своєї суті душ. Його чиста відданість, суда бхакті, що плине з чистої любові до Верховного Бога, стоїть вище за регулівні засади істинних писань. Іноді відданий у любовному екстазі переступає приписи. Однак такий екстаз належить цілковито до реальності духовної, і його аж ніяк не можна наслідувати. Регулівні засади призначені допомагати звичайним відданим піднятись до рівня досконалої любові до Верховного Бога. Чисту відданість вінчає чиста любов до Кришни. І чисте віддане служіння означає спонтанне віддане служіння. Бездоганне дотримання регулівних засад можна побачити на планетах Вайкунти. Неухильно дотримуючись цих засад, можливо піднятись до планет Вайкунти. Але спонтанне любовне служіння можна знайти тільки на Кришналоці. 23. Май бхакти рагибутанам амритатвая калпате дишчая дасин мацнего бхаватинам мадапана. Віддано служачи мені, живі істоти повертаються до вічного життя. Любі дівчата в раджі, ваша любов до мене – це ваш талант, бо лише нею ви прихилили до себе мою ласку. Пояснення. Взірець чистого відданого служіння являють дії жителів в Раджабумі – Вріндавани. Коли під час сонячного затемнення Господь прийшов з Двараки у Самантапанчаку, він зустрів там жителів Вріндавани. Дівчатам в Раджабумі ця зустріч просто краяла серце, тому що виглядало так, наче Господь Кришна, оселившись у Двараці, покинув їх. Але Господь вдячно відзначив чисте віддане служіння дівчат в Раджі, повідавши цього вірша. Бхагаватам 10.82.44. Мати іноді зв'язує мене як свого сина. Вона годує мене і піклується про мене, вважаючи цілковито безпорадним. 25. Мої друзі, перебуваючи зі мною в стосунках чистої дружби, залізають мені на плечі і кажуть: «Ти що, велике цебе? Ти такий самий, як я». 26. Сердиті докори моєї коханої зачаровують мене більше від величальних ведичних гімнів. «Пріяджодімана корікорає барцан ведастуті гойте гари сей мораман». Пояснення. За Упанішадами всі живі істоти підлеглі верховній живій істоті Богові особі. Як сказано в Ката Упанішаді 5.3, «Ніттьо ніттянам, четанаш четананам, екобагунам, йо відадгати каман». Всіх вічних живих істот підтримує одна вічна жива істота. А що всіх живих істот підтримує верховний Бог особа, вони завжди підпорядковані йому, навіть коли перебувають із ним у любовних взаєминах. Проте у взаєминах найчастішої трансцендентної любові підлеглий відданий іноді намагається запанувати над своїм повелителем. Відданий, що ставиться до Верховного Господа, наче його мати чи батько, іноді прибирає становище вище навіть за становище Верховного Богоособи. Так само іноді наречена або кохана Господа прибирає становище вище за становище Господа. Але в цьому виявляється їхня найвища любов. Тільки з чистої любові підлегла Верховному Богові особі кохана картає його. Але Господь цим задоволений і навіть насолоджується. Всі такі вчинки його коханих слуг дарують йому велику насолоду, тому що проявляють їхню щиру любов до нього. У благоговійному поклонінні Верховному Господові бракує таких виявів природної любові, тому що відданий вважає Господа за свого пана. Регулівні засади відданого служіння призначені для тих, хто ще не пробудив природної любові до Верховного Бога. Коли відданий розвиває природну любов,
усі приписи й обряди стають зайві, і між Господом та відданим зав'язуються взаємини чистої любові. Хоча на цьому рівні любові іноді здається, що відданий верховодить Господом або переступає регулівні засади, такі стосунки стоять на вищому рівні від звичайного благоговійного трепету перед Господом і покори приписам. Відданий, який у всепоглинальному коханні до Всевишнього звільнився від усіх позначень, діє зі спонтанною любов'ю до Верховного Бога, і така відданість завжди вище за регламентовану. Невимушені розмови закоханих доводять їхню чисту прив'язаність одне до одного. А коли віддані поклоняються своєму улюбленому Господові як найшанованішій особі, їхнім почуттям бракує спонтанної любові. Відданий неофіт, що дотримується ведичних правил, які впорядковують поведінку людей без чистої любові до Верховного Бога, може на поверховий погляд видатись піднесенішим за відданого із спонтанним коханням до Верховного Бога. Однак, насправді, спонтанна чиста любов куди вища за регламентоване віддане служіння. Така чиста любов до Верховного Бога славетна всіма сторонами і набагато перевершує благоговійне віддане служіння відданого із слабшим почуттям любові. 27-28. Ейшуда бактарлая корімо аватар корібави бідавіда адбута віхар вайкунта динахи дей ліла да прачар сесе ліла корібо датемора чаматкар. Взявши з собою цих чистих відданих, я зійду на землю і розважатимусь дивовижними забавами, небаченими навіть на Вайкунці. Я познайомлю світ з іграми, які дивують навіть мене. Пояснення. Господь Кришна в образі Господа Чайтані вчить своїх відданих, як вирости до рівня чистого відданого служіння. Тому він часом приходить у подобі відданого і вершить різноманітні чудесні діяння, відображені в його піднесенні філософії та повчаннях. Духовне небо сповнюють незліченні планети Вайкунти, і на них всіх вічні віддані Господа служать йому з благоговійним трепетом. Отож, Господь Шрі Кришна показав свої найпотаємніші розваги, якими він насолоджується в трансцендентному царстві. Ці забави настільки привабливі, що принаджують навіть Господа. Тому він приходить як Господь Чайтання і розкошує ними. 29. Мобішає гопіганнер увападі баве джогамая корібеке апана прабаве. Під впливом йогамаї пастушкам здаватиметься, що я їхній коханець. Пояснення. Йогамая – це ім'я внутрішньої енергії, яка змушує Господа забуватись і ставати коханим своїх чистих відданих у різних трансцендентних настроях. Йогамая створює в серці дівчат враджі духовне почуття, яке змушує їх вважати Господа Кришну за свого коханця. Це почуття не можна ні в якому разі порівнювати з земними позашлюбними любощами. Воно не має нічого спільного із статевим потягом, дарма що чисте кохання таких відданих певною мірою скидається на нього. Треба зрозуміти, що в космічному прояві не може існувати нічого такого, щоб не мало свого правдивого відповідника в духовній царині. Всі матеріальні явища походять із трансцендентного світу. Еротика кохання, відображена в нечистих матеріальних цінностях, являє собою спотворений відбиток духовної реальності. Але цієї реальності не до снаги зрозуміти, поки немає достатньої духовної освіти і виховання. 30. Аміхана джанітага наджане гопігана нунгара рупагуне дунгара нітягуримана. Ні я, ні гопі на це не зважатимемо, адже всі наші думки будуть заполонені красою та якостями одне одного. Пояснення. На планетах Вайкунти в духовному світі панує Нараяна. Його віддані виглядають так само, як він. А їхнє ставлення до Господа і вияви відданості засновані на шанобливості. Але понад цими Вайкунтами існує Голока або Кришналока. І там відначальний богособа Кришна повністю проявляє свою енергію насолоди
в невимушених любовних взаєминах. Віддані в матеріальному світі майже не відають про ці розваги. І тому Господь хоче їм їх явити. На Гуноці Вріндавані деякі віддані перебувають з Господом у любовних стосунках паракіяраса. Ці стосунки скидаються на потяг заміжньої жінки до іншого чоловіка. У матеріальному світі такі стосунки – найогидніше явище, тому що це спотворене відображення паракіяраси в духовному світі, де такі стосунки являють собою найвищий вираз любові. Такі почуття між відданим і Господом виникають завдяки впливу йогамаї. У Бхагавадгіті сказано, що віддані найвищого рівня перебувають під опікою дайва-маї, чи інакше йога-маї. Магатманастамам парта дайвім пракритимашитага. Бхагавадгіта 9.13. Справді великі душі, магатми, повністю поринають у свідомість Крішни, безнастанно служачи Господові. Вони перебувають під опікою дайві-пракриті, чи то йога-маї. Йога-мая – створює таку ситуацію, що відданий заради любові до Крішни ладен порушити всі приписи. Відданий від природи не любить переступати закони шанобливого ставлення до Верховного Бога особи. Однак під впливом йогамаї він готовий на все, щоб збільшити своє любовне служіння Верховному Господеві. Люди під чарами матеріальної енергії цілковито неспроможні оцінити діяльності йогамаї. Бо зумовлена душа мало чи й здатна зрозуміти чистий обмін почуттями між Господом та його відданим. Але виконуючи віддане служіння відповідно до регулівних засад, людина може піднятись на дуже високий рівень і наблизитись до розуміння стосунків чистого кохання, які влаштовує йогамая. Поринаючи під впливом йогамаї в почуття духовної любові, Господь Срі Крішна і дівчата в раджі забуваються в духовному захваті. У цьому забутті Господь відчуває трансцендентне задоволення від захопливої вроди гопі, хоча матеріальний статевий потяг у Господа відсутній. Духовне кохання до Верховного Бога вище за все земне. І тому може видатись, ніби гопі порушують норми світської моралі. Це вічно пантеличить світських моралістів. Тому йогамая приховує Господа та його розваги від очей невтаємничених, як пояснено в Бхагавадгіті 7.25, де Господь каже, що залишає за собою право не відкриватись усім. Йогамая влаштовує так, що іноді Господь і гопі в захваті кохання зустрічаються, а іноді розлучаються. Такі трансцендентні любовні ігри Господа недоступні розуму філософів-емпіриків, що розмірковують лише про безособистісний аспект абсолютної істини. Тому Господь сам являє себе світським людям, щоб дарувати їм найвище духовне знання і щоб самому насолодитись його сутністю. Господь настільки ласкавий, що сам приходить, щоб забрати впалі душі назад додому до царства Верховного Бога. Там вони вічно насолоджуються еротичними почуттями Верховного Бога в їхньому істинному вияві, відмінному від спотвореної плотської любові, якою так захоплюються впалі душі у своєму хворобливому стані. Господь проявляє расалілу передусім саме для того, щоб схилити всі зумовлені душі, покинути свою хворобливу моральність і релігійність, а також щоб привабити їх до насолоди реальністю в царстві Бога. Той, хто зрозуміє справжню природу расаліли, безперечно, гребуватиме земним статевим життям. Якщо свідома своєї духовної природи душа слухатиме від достойної особи про Господню расалілу, вона внаслідок того цілковито зречеться матеріальних сексуальних втіх. 31. Дарма чарі раги доінкора є мілан, кабу міле кабу на міле дай верагатан. Чиста прив'язаність єднатиме нас, навіть усупереч усім моральним та релігійним вимогам – дхармі. Доля буде нас іноді зводити, а іноді розлучати. Пояснення. Почувши флейту Крішни, гопі глухої ночі прибігли на побачення з Крішною.
З цього приводу Шіла Рупа Госвамі склав гарного вірша. Дивись, Аді 5.224. Цей вірш змальовує чарівного юнака на ім'я Говінда, що стоїть на березі Ямуни в місячному сяйві і притискає до вуст свою флейту. Якщо хтось бажає насолоджуватись матеріалістичним життям, товариством, дружбою та любов'ю, йому не слід наближатись до Ямуни і дивитись на постать Говінди. Звук флейти Господа Крішни такий чарівливий, що відбирає в гопі пам'ять про всі їхні родинні зв'язки і штовхає посеред ночі бігти до Крішни. Втікши так з дому, гопі порушили ведичні заповіді щодо сімейного життя. З цього видно, що коли природні почуття любові до Крішни досягають повноти свого вияву, відданий може знехтувати загальновизнаними суспільними правилами та звичаями. У матеріальному світі ми лише тримаємось різних позначень. Але чисте віддане служіння починається саме тоді, коли людина стає вільною від усіх позначень. Коли пробуджується любов до Крішни, усі зовнішні позначення відпадають. Природний потяг Шрі Крішни до своїх найдорожчих невід'ємних часток надихає Шрі Крішну та гопі шукати зустрічі одне з одним. Щоб надати особливої святковості цьому трансцендентному натхненню, потрібне також почуття розлуки закоханих. Серед тих, хто знемагає від матеріальних злигоднів, ніхто не бажає мук розлуки. Однак у трансцендентній формі та сама розлука, абсолютна за природою, зміцнює любовний зв'язок і посилює бажання закоханих зустрітись. З трансцендентного погляду час розлуки сповнений більшої насолоди, аніж сама зустріч, якій через присутність обох, коханого і коханої, бракує почуттів дедалі нетерплячішого сподівання. 32. Ей сабаросо нір'яса коріба асада, ей доре коріба саба бактере прасада. Я смакуватиму сутність усіх цих раз і тим зроблю ласку всім відданим. 33. Браджера нірмала рага соні бактаган рага марге боже джена чарі дарма карма. Тоді, почувши про чисту любов жителів враджі, віддані стануть поклонятися мені зі спонтанною любов'ю, облишивши всі релігійні та призначені поліпшити добробут ритуали. Пояснення. Багато свідомих своєї сутності душ, як оце Рагунат Дас Госвамі та цар Кулашекхар, постійно радять розвивати цю спонтанну любов до Верховного Бога, нехай навіть важачи дотриманням усіх моральних та релігійних традицій. Шрі Рагунат Дас Госвамі, один з шістьох Госвамі Вріндавани, написав у своїх молитвах Манахшікша, що треба просто як найсумлінніше поклонятись Радзі та Кришні. Надгармам, надгармам, срутиганані руктам, кілакуру. Не слід надміру захоплюватись ведичними обрядами чи простим дотриманням правил. Цар Кулашекар написав схожого вірша у книжці Мукунда Маластотра. 5. Настадармі, навасоничає, найвакамупа боге, ядбхав'ям тадбавату багаван пурвакарману рупам. Етат прартям мама бахуматам джанма джанмантарепі твад падам бхоругаю гагата ніштала бхактірасту. Мене не приваблюють ні релігійні ритуали, ні яке завгодно царство на землі. Мені байдуже про чуттєві втіхи, нехай вони приходять і зникають згідно з моїми попередніми вчинками. Єдиного бажаю – міцно триматись відданого служіння лотосовим стопам Господа, навіть якщо мені випаде народжуватися знову і знову. 34. Ануграхая бхактанам манушам дейхам ашрита баджате тадриші крида ясрутва татпаробавет. Кришна проявляє свою вічну людську подобу і свої ігри для того, щоб обдарувати милістю відданих. Почувши про ці ігри, слід стати його слугою. Пояснення.
Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.33.36. Верховний Богособа поширюється в незліченні трансцендентні форми, що вічно існують у духовному світі. Матеріальний світ – лише спотворений відбиток духовного, в якому всі явища вільні від будь-якої скверни. Все там існує в своєму первісному стані поза владою часу. Час безсилий вичерпати чи якось затьмарити багатства духовного світу. Численні прояви Верховного Бога Особи приймають там поклоніння різних живих істот, що перебувають у своєму природному духовному становищі. Все буття в духовному світі складене з бездомісного добра. Добро, яке можна бачити в матеріальному світі, забруднене гунами страсті і невігластва. Твердження про те, що людська форма життя дає найліпші можливості для відданого служіння, заслуговує серйозної уваги. Адже тільки ця форма дає живій істоті нагоду відродити вічні стосунки з Верховним Богом Особою. З усіх видів життя у круговерті матеріального світу людську форму життя вважають за найвищу. Скориставшись із цієї найвищої матеріальної форми, можна повернути собі становище відданого слуги Господа. Верховний Богособа втілюється в усіх видах життя, хоча це й незбагненно для людського мозку. Залежно від розумових здібностей, якими наділені різні тіла живих істот, Господь проявляє різні ігри. Людське суспільство отримує від Верховного Господа найбільшу милість тоді, коли він з'являється в людській подобі. Саме тоді люди отримують нагоду виконувати різні форми вічного служіння Господеві. Якщо живу істоту природно вабить до описів якоїсь одної гри Верховного Бога, це вказує на її відначальне становище. Є 5 основних типів стосунків із Крішною – шаноба, служіння, дружба, батьківська любов та кохання. Найглибшим смаком відданий може насолоджуватись в стосунках кохання, збагачених великим розмаїттям почуттів. Це найвища досконалість стосунків з Господом. Господь втілюється в різних формах, як риба, черепаха, вепр, Парашурама, Господь Рама, Будда та інші, для того, щоб живити різні смаки живих істот на різних щаблях розвитку. Любов закоханих, що зветься Паракія Раса, це незрівнянна досконалість любовних стосунків між Господом Крішною та його відданими. Певний розряд так званих відданих, сахаджі, намагаються імітувати розваги Господа, дарма що нічого не розуміють у коханні поширень Господньої енергії і насолоди. Таке поверхове наслідування може завдати величезної шкоди розвиткові духовних стосунків з Господом. Плотські любощі годі рівняти до духовного кохання, що має природу незабрудненого добра. Діючи як сахаджія, людина просто ще глибше занурює чуття і розум у матеріальну скверну. У Крішнаних розвагах проявляється вічне служіння Адгокшаджі, Верховному Господові, недосяжному і незбагненному для матеріальних чуттів. Матеріалістичні зумовлені душі не розуміють трансцендентних любовних взаємин. Зате їм до вподоби потурати своїм чуттям під маскою відданого служіння. Безвідповідальні особи, які вважають ігри Ради та Крішни за звичайні плотські стосунки, ніколи не зможуть збагнути діянь Верховного Господа. Танець Раса влаштовує внутрішня енергія Крішни, йога-майя, і прив'язаним до матерії не зрозуміти його. Розбещені сахаджії, намагаючись облити брудом трансцендентне, викривляють значення слів «татпаратвена нірмалам» і «татпаробавет», перекручуючи смисл виразу «тадріші», «кріда», вони хочуть виправдати свою розпусту діяннями Господа Крішни. Але треба зрозуміти справжній смисл цих слів, визнавши мудрість істинних Госвамі. Шрила Наротам Дас Такур у своїх молитвах до Госвамі так пояснив причину нерозуміння таких духовних стосунків. Рупарагунада паде хой беакурі кабе хама буджа бусе джугала пірі.
Коли я палатиму бажанням зрозуміти твори Госвамі, тоді я зможу усвідомити трансцендентні любовні стосунки Радги і Кришни. Іншими словами, не пройшовши науку в учнівській послідовності Госвамі, зрозуміти Радгу і Кришну не вдасться. Зумовлені душі почувають глибоку нехідь до пізнання духовної природи Господа. І якщо вони силкуватимуться проникнути в трансцендентну сутність розваг Господа, далі живучим життям матеріалістів, їм не уникнути грубої помилки сахаджі. 35. Бхавет крія відгілін сей іхакой картав'я абася ей ан'ятха праттявай. Дієслово «бхавет», вжите в наказовому способі, вказує нам на те, що це треба конче зробити. Непокора цьому буде невиконанням обов'язку. Пояснення. Цей наказ стосується до чистих відданих. Неофіти будуть здатні зрозуміти такі стосунки тільки після того, як піднімуться на вищий рівень, виконуючи під керівництвом досвідченого духовного вчителя регламентоване віддане служіння. Тоді й вони зможуть слухати про любовні взаємини Радги та Крішни. Доки жива істота перебуває на матеріальному, зумовленому рівні, вона повинна дуже ретельно пильнувати всіх вимог моралі і ніколи їх не порушувати. Абсолютний світ трансцендентний і вільний від будь-якої можливої скверни. Тому діяльність у ньому не поділяється на моральну і аморальну. Але в матеріальному світі, з огляду на статевий потяг, потрібно розрізняти між поведінкою моральною та аморальною. У духовному світі сексу немає. Взаємини закоханих у духовному світі являють собою чисту трансцендентну любов і незмішане блаженство. Той, хто не привабився трансцендентним чаром раси, буде неодмінно змушений відчувати ниций потяг до матерії. Це штовхатиме його до дій, осквернених матерією, і він скочуватиметься до найтемніших форм пекельного життя. Але пізнавши кохання Радги і Крішни, людина звільняється з лещат потягу до матеріальної любові між чоловіком та жінкою. Так само той, хто зрозуміє чисту батьківську любов Нанди і Яшоди до Крішни, врятується від матеріальної батьківської любові. Якщо хтось визнає Крішну за свого Всевишнього друга, матеріальна дружба втратить для нього свою привабливість, і йому вже не загрожуватиме розчарування від світських приятелів-сперечальників. Якщо людина привабить служіння Крішні, їй уже не доведеться служити матеріальному тілові в злиденних умовах матеріального буття, обманюючи себе надією на те, що в майбутньому вона стане паном. А той, хто усвідомить велич Крішни у нейтральних стосунках з ним, уже ніколи не шукатиме гаданої розради в філософії імперсоналізму чи порожнечі. Проте, якщо людину не приваблює трансцендентна природа Крішни, вона неодмінно привабиться матеріальними втіхами і заплутається в липучій сіті доброчестя і гріха, знову і знову переселяючись в матеріальному світі з одного матеріального тіла до іншого. Тільки людина в свідомості Крішни може досягнути найвищої досконалості життя. 36-37. Як ці бажання були головною причиною появи Крішни, тоді як знищення демонів було лише принагідною потребою, так і для Срі Кришни Чайтанні, Верховного Богоособи, поширити дхарму цього віку було принагідне завдання. 38. Конкаране джабе хойла абатаре ман джугадарме койла хойла секале мілан. Коли Господь забажав з'явитись з іншою метою, надійшла і пора поширювати релігію для цього віку. 39. Дуї гету аватарі лоя бактіган апане асаде прейма нама санкіртан.
Отак, з двома бажаннями, Господь прийшов у гурті своїх відданих і насолоджувався нектарним смаком преми та спільного співу святого імені. 40. Так він поширив кіртан навіть серед парій. Він сплів вінок із святого імені та преми і увінчав ним весь матеріальний світ. Сейдвари Ачандали Кіртана Санчари Намапрема Малаганти Параїла Санцари. 41. Ей мата бхакта бхаго корі ангікар апані ачарі бхакти корі лапрачар. Прибравши настрій відданого, він проповідував віддане служіння, сам його практикуючи. Пояснення. Коли Рупа Госвамі зустрівся з Господом Шрі Чайтанією Махапрабу в Праязі, нині Аллахабад, він вклонився Господу і підніс йому молитви. У своїх молитвах Рупа Госвамі сказав, що Господь Чайтання милостивіший за будь-яку іншу аватару Крішни, тому що поширює любов до Крішни. Місія Господа Чайтанії полягала в тому, щоб наділяти палкою любов'ю до Верховного Бога. Найвище досягнення в людській формі життя – піднятись на рівень любові до Верховного Бога. Господь Чайтанія, всупереч уявленням деяких людей, не винаходив ніякої релігії. Релігії призначені довести існування Бога, і їхні послідовники зазвичай звертаються до Господа як до космічного виконавця бажань. Натомість трансцендентна мета Шрі Чайтані Махапрабу – кожному дати любов до Верховного Бога. Кожен, хто визнає Бога за Всевишню особу, може вдатись до повторення Гарі Кришна і розвинути любов до Бога. Тому Господь Чайтанія наймилостивіший з милостивих. Так щедро роздаровувати віддане служіння на силі тільки сам Кришна. Отже, Господь Чайтанія – це Кришна. У Бхагавад-гіті Кришна виклав філософію, яка вчить живих істот віддатись Верховному Боговій особі. Але віддавшись Всевишньому, можна розвиватись ще далі, плекаючи любов до Господа. Отже, рух свідомості Кришни, який розгорнув Господь Чайтанія, призначений передусім для тих, хто свідомий існування Верховного Бога, найвищого повелителя всього сущого. Місія Шрі Чайтані Махапрабу – вчити людей, як використовувати свої можливості в трансцендентному любовному служінні. Господь Чайтанія – це Кришна, що з позиції свого відданого вчить служити собі. Те, що Господь у вічній формі Шрі Чайтані Махапрабу бере на себе роль відданого – ще один прояв дивовижної природи Господа. Зумовлена душа неспроможна досягти абсолютного богоособу своїми недосконалими зусиллями. Тому Господь Шрі Кришна у формі Господа Гоуранги зі своєї гідної подиву великодушності всім дав можливість легко наблизитись до себе. Сарупа Дамодар Госвамі сказав, що Господь Чайтанія – це сам Кришна в настрої Радарані, тобто поєднана форма Радги та Кришни. Мета Господа Чайтанії – пізнати солодкий смак чарів Кришни у трансцендентному коханні. Господь Чайтанія воліє не думати про себе, як про Кришну, тому що прагне звідати становище Радарані. Ми повинні це пам'ятати. Громада так званих відданих, які називаються Нарія-Нагарі або Гора-Нагарі, вдають, що кохають Господа Чайтанію як гопі. Однак їм не спадає на думку, що він сам прибрав постави не Кришни, що насолоджується, а Кришненого відданого, що удовольняє Кришну. Господь Чайтанія ніколи не приставав на вигадки профанів, що видавали себе за авторитетів. Вихватки Гора-Нагарі та подібних до них – це просто відхилення від щирого виконання місії Господа Чайтанії. Господь Чайтанія, поза сумнівом, тотожний Кришні і, безперечно, невідмінний від Шиматі Радарані. Але Господь із потаємних міркувань перейняв настрій Віпраламба Сева. І цей настрій не слід порушувати так званим служінням. Непосвяченому не слід втручатись у трансцендентні стосунки, щоб не завдавати Господу прикрощів.
таких відхилень у відданому служінні треба пильно стерегтись. Відданому не годиться завдавати Кришні прикрощів. Як пояснив Шріла Рупа Госвамі, віддане служіння має бути анукульєно, тобто мати на меті задоволення Кришни. Робити Кришні прикре – це невідданість. Камса ворогував з Кришною. Він завжди думав про Кришну, але думав як про ворога. Такого прикрого служіння слід усіма силами уникати. Господь Чайтання прийняв роль Радарані, і ми повинні підтримувати його настрій, як це робив Сарупдамодар у Гамбірі, кімнаті Господа Чайтані Магапрабу в Пурі. Він завжди нагадував Господові Чайтані почуття Радарані в розлуці, зображені в Шрімад-Бхагаватам, і Господь Чайтання був дуже вдячний йому за підтримку. Натомість Говранагарі, відводячи Господу Чайтані становище того, хто насолоджується, і зображаючи з себе тих, ким він має насолоджуватись, не викликають схвали ні Господа Чайтані, ні його послідовників. Ці нерозумні імітатори не тільки не дістають благословень, а й взагалі залишаються поза межами руху Господа Чайтані. Їхні вигадки суперечать настановам Господа Шрі Чайтані Магапрабу. Настрій трансцендентної розваги Кришни не можна змішувати з трансцендентним настроєм розлуки з Кришною, в який занурена Радхарані. 42. Дасья сакьявацалья араджа шринга чарі према чатурвідха бхактай ядхар. Чотири типи відданих несуть у собі чотири смаки любові до Бога: служіння, дружби, батьківської любові та кохання. 43. Ніджа ніджа бава сапешешта корімани ніджа баве коре Кришна сукха асадане. Відданий будь-якої з цих категорій вважає свої почуття за найдосконаліші і, переконаний у цьому, насолоджується великим щастям стосунків із Господом Кришною. 44. Татастагоямане вічара джодикарі сабарасегойте шінгаре адикамадурі. Але якщо порівняти всі настрої безсторонньо, виявиться, що кохання – найсолодше з усіх. Пояснення. У трансцендентних стосунках з Господом немає вищих і нижчих, тому що в абсолютному царстві панує рівність. Але попри абсолютність усіх цих взаємин, між ними існують і трансцендентні відмінності. Тому трансцендентні стосунки кохання вважають за найвищу досконалість. 45. Кожен наступний смак дає відчуття дедалі глибшої любові, але любов, яка вінчає розвиток бажань найглибшим смаком, проявляється як стосунки закоханих. Це вірш із Бхактірасамрита Сіндху 2.5.38 Шріла Рупи Госвамі. 46. Тому я називаю ці стосунки Мадгура Раса. Вони поділяються ще на дві відміни – кохання в шлюбі і кохання поза шлюбом. 47. Паракія Бхаве Атірасера Улласа Враджабіна Ігараньятра Нагіваса. Кохання поза шлюбом сильно загострює смак стосунків. Такого кохання не знайти ніде поза Враджею. 48. Враджабадуганер ей бавані равалі тарамади срі радхая бавера авади. Дівчат враджі переповнюють ці почуття. Але найвищий вияв ці почуття знаходять в особі Шрі Ради. 49. Прауда нірмала бава прима сарвоттам Кришна Кришнер мадуря раса асада каран. Її чисте, зріле кохання перевершує любов усіх інших. Господь Кришна насолоджується солодким смаком кохання саме завдяки її любові. 50. Атаєва саї бава ангі каракори садилені джаванча горанга шігарі. Тому Господь Горанга, що є сам Срі Кришна, увійшов у настрій Радхи і виконав свої бажання.
пояснення. З чотирьох різновидів обміну любовним служінням – Дасі, Сакі, Вацалі та Мадгурі – Мадгурію вважають за найдовершенішу. Ці стосунки кохання розпадаються ще на два типи – свакія і паракія. Свакія – це стосунки з Крішною, як і з законним чоловіком, а паракія – це стосунки з Крішною, як з коханцем. Вчені-знавці прийшли до висновку, що трансцендентний екстаз настрою паракія палкіший і тому вищий з цих двох. Цей різновид кохання проявлений в тих, хто віддався Господові через гарячу пристрасть, навіть усвідомлюючи суспільну аморальність таких незаконних стосунків з коханцем. З такою любов'ю до Верховного Бога пов'язаний ризик, і тому вона вища за емоції, в яких бракує цієї ризиковності. Однак такий ризик прийнятний лише в царині трансцендентного. Кохання свакія і паракія в стосунках з Верховним Богом не трапляється в матеріальному світі, а паракії не знайти навіть на Вайкунці. Вона існує лише у тій частині Голока Вріндавани, що зветься Враджа. Деякі віддані вважають, що Крішна вічно насолоджується на Голоці Вріндавані і лише подеколи спускаються до Враджі насолодитись паракіярасою. Шість Госвамі Вріндавани, проте, пояснили, що ігри Крішни у Враджі так само вічні, як і решта його діянь на Голоці Вріндавані. Враджа становить потаємну частину Голоки Вріндавани. Крішна проявив свої ігри, які він проводить у Враджі, на землі. Такі розваги вічно проявлені у Враджі на Голоці Вріндавані, і там паракіяраса існує завжди. У третій главі цього епічного твору Шріла Кришнадас Кавірадж Госвамі недвозначно ствердив, що наприкінці епохи Двапари, 28-ї Чатур'юги Вайвасвати Ману, Кришна з'являється в матеріальному світі і приносить із собою Враджадаму, вічну обитель своїх найвищих розваг. Як самого себе Господь проявляє внутрішньою енергією, так і все своє оточення він приносить тою самою внутрішньою енергією, без ніякої сторонньої сили. Як сказано далі в читанні Чаритамриті, почуття паракія існують лише в тому трансцендентному царстві і ніде більше. Цей найвищий екстаз може існувати тільки в найсокровеннішій частині трансцендентного світу. Але з безпричинної ласки Господа ми маємо нагоду зазирнути до невидимого світу Враджі. Трансцендентний настрій гопі, пастушок Враджі, у всій красі втілений в особі Шіматі Радарані. Шіматі Радарані являє собою взірець повністю розквітлих почуттів трансцендентного кохання, незбагненних для самого Господа. Жагучість її любовного служіння являє собою найвищу форму екстазу. Нікому не до снаги втішатись у цьому найвищому трансцендентному настрої якостями Господа більше за Шіматі Радарані. Тому Господь сам забажав у подобі Господа Шрі Гауранги стати на місце Радарані. Так він теж насолодився найпіднесенішими почуттями паракіяраси, які проявлені в трансцендентній обителі Враджі. 51. Сурешанам дургам гатиратишає нопанішадам мунінам сарвасвам пранатапаталінам мадуріма венір'яса примно нікіла пашупалам буджадрішам са чайтання кіме пунарапідрішур'я сятіпадам. Господь Чайтання – це захист півбогів. Мета Упанішад – суть життя великих мудреців, прекрасний притулок відданих і серцевина кохання лотосооких гопі. Чи ще побачать його мої очі? 52. Апарам кася піпранайджана вріндася кутукі расастомам гритва мадурам упабоктум камапія ручам свам ававредютимі гатадіям пракатаян Садева Чайтанья Критирадитарам накріпаяту. Забажавши насолодитись невичерпним нектаром кохання одної з своїх численних коханок Шрі Ради, Господь Кришна прибрав подоби Господа Чайтані. Він розкошував цим коханням, сховавши
темний колір свого тіла під жовтим сяйвом її тіла. Нехай цей Господь Чайтання пролє на нас свою ласку. Цей і попередні вірші взято зі Ставамали Шілрупи Госвамі, вірш 51 із Пратамаші Чайтаньяштаки 2, а вірш 52 із Двітіяші Чайтаньяштаки 3. 53. Бхава Граханерагейту Ковила Дарма Стапантараму Кехету Коги Суна Сарва Джана. Звідати цього екстатичного кохання. Ось головна причина, з якої він з'явився і встановив шлях релігії для цієї епохи. Зараз я роз'ясню цю причину. Всі, будь ласка, слухайте. 54. Мулагету агешлокер коїла баса евікахісей шлокер арата пракаса. Я вже дав загальне поняття про вірш, який розкриває головну причину появи Господа. А тепер висвітлю значення цього вірша у всій повноті. 55. Радха Кришна праная викритир гладини шакти расмад екатмана вапибуви порадейха бедам гатаутав чайтаньякьям пракатам адуната двоям чайкьям аптам Радха Бхава дьюти суваритам номи Кришна сварупам. Любовні стосунки Шрі Радхи та Кришни — це трансцендентний прояв внутрішньої енергії насолоди Господа. Радха та Кришна тотожно єдині, однак вони вічно розділені. Нині ці дві трансцендентні тотожності знову з'єднались у формі Шрі Кришни Чайтані. Я схиляюсь перед ним, що проявив себе в настрої Шрімати Радхарані з її кольором тіла, хоча він сам Кришна. Це вірш із щоденника Шіли Сварупи Дамодара Госвамі. Він являє собою п'ятий із перших 14 віршів Шрі Чайтання Чаритамрити. 56. Радха Кришна ека атма дуйдеха дхорі анняннє біласе раса асадана корі. Радха і Кришна – одне єство, але вони прийняли два тіла. Так вони насолоджуються одне одним, розкошуючи смаками кохання. Пояснення. Дві трансцендентні особи, Радха і Кришна, становлять для матеріалістів загадку. Попередній вірш, взятий із щоденника Шрі Сварупи Дамодари Госвамі, стисло пояснює Радху і Кришну, але щоб збагнути таїну цих двох осіб, потрібне глибоке духовне прозріння. Один насолоджується у двох. Срі Кришна – це володар енергії, а Шрімати Радхарані – внутрішня енергія. За філософією Веданти, між володарем енергії та енергією немає різниці. Вони тотожні. Одне від другого не відокремити, як не відокремити вогонь від тепла. У відносному світі будь-які явища, пов'язані з абсолютом, незбагненні. І для інтелекту, зумовленого відносністю, дуже важко осягнути істину єдності енергії та володаря енергії. Зрозуміти такі хитросплетіння трансцендентної дійсності можливо тільки за допомогою філософії незбагненної єдності і відмінності, якої навчав Господь Чайтання. Радхарані – це внутрішня енергія Шрі Кришни. Вона вічно поглиблює насолоду Шрі Кришни. Імперсоналістам цього не зрозуміти без допомоги відданого Махабхагавати. Саме ім'я Радха вказує на те, що Шрімати Радхарані споконвічно перевершує всіх у догоджанні Шрі Кришні. Це означає, що вона являє собою посередницю, яка передає Шрі Кришні служіння живих істот. Тому віддані Вріндавани запобігають насамперед ласки Шрімати Радхарані, без якої Шрі Кришна нікого не визнає за свого люблячого слугу. Господь Чайтання Махапрабу особисто приходить до занепалих, зумовлених душ цього залізного віку, щоб познайомити їх із найвищим принципом трансцендентних стосунків з Господом.
Господь Чайтаня діє переважно в ролі своєї внутрішньої енергії, а саме тієї її частини, яка дає насолоду. Абсолютний богособа Срі Кришна – це всемогутня форма трансцендентного буття, знання і блаженства у всій їхній повноті. Його внутрішня енергія проявляється насамперед як сад, тобто елемент, який розгортає Господній аспект буття. Коли та сама енергія проявляє повне знання, вона зветься чіт або самвіт, і саме вона поширює трансцендентні форми Господа. І нарешті, коли та сама енергія становить джерело насолоди, вона зветься хладіні або трансцендентна енергія блаженства. Отак Господь проявляє три трансцендентні складові своєї внутрішньої енергії. 57. Сейдвіка ебе чайтання госай раса асадіте нонге хойлайкатай. Тепер, щоб насолодитись расою, вони з'явились в одному тілі, як Господь Чайтання Махапрабу. 58. Отже, спочатку я окреслю становище Радги і Кришни. З цього опису стане зрозуміла велич Господа Чайтані. 59. Радика гоєна Кришнер пранаявікар сарупа сакті гладіні нама джангар. Шиматі Радарані – це перетворення Кришниної любові. Вона його внутрішня енергія – гладіні. 60. Гладіні корая Кришни ананда садан гладіні Радара коре бактера пошан. Ця енергія гладіні – дає насолоду Крішні і живить його відданих. Пояснення. Шіла Джіва Госамі з усебіч розглянув енергію хладіні у Пріті Сандарбзі. Як він пише, веди виразно проголошують, тільки віддане служіння може привести до Бога особи. Тільки віддане служіння допоможе відданому віч навіч побачити Верховного Господа. Верховний Богособа приваблюється до відданого служіння. А отже, вершини ведичного знання досягнув той, хто опанував науку відданого служіння. Якою ж особливою стороною віддане служіння принаджує Верховного Господа? І яка природа цього служіння? Ведичні писання повідомляють нам, що Верховний Богособа, абсолютна істина, самодостатній, і що Майя, невігластво, ніколи і ніяк не може на нього вплинути. Отже, енергія, яка завойовує Всевишнього, повинна бути абсолютно духовна. Вона аж ніяк не може бути проявом матерії. Блаженство, яким втішається Верховний Богособа, не може мати матеріальну природу. На відміну від імперсональних уявлень про блаженство Брамана. Віддане служіння являє собою взаємини між двома особами. Тому його не вийде обмежити свідомістю однієї особи. Отже, блаженство самоусвідомлення, брамананда, годі рівняти до відданого служіння. Верховний Богособа посідає три роди внутрішньої енергії, а саме гладіні шакті, або енергію насолоди, сандіні шакті, або енергію буття, і самвіт шакті, або енергію пізнання. У Вішнупурані 1.12.69 міститься такий вірш, звернений до Господа. Господи, ти – опора всього. Три твої невід'ємні прояви – гладіні, сандіні і самвіт – існують у тобі як одна духовна енергія. Натомість матеріальні гуни – причина щастя, нещастя та їхнього поєднання – в тобі відсутні, бо ти не маєш матеріальних якостей. Гладіні – це уособлення радісної природи Верховного Богоособи, в якій він насолоджується. Енергія насолоди повсякчас присутня в Верховному Господі. Тому теорія імперсоналістів про те, що Господь втілюється в матеріальній гуні добра, неприйнятна. Цей імперсональний погляд суперечить ведам, які вказують, що Господь володіє трансцендентною енергією насолоди. Коли з ласки Верховного Богоособи вона проявляється в особі відданого, її називають любов'ю до Бога. Любов до Бога – це інша назва Господньої енергії насолоди. Отже, взаємини відданого служіння,
що пов'язують Господа і Його відданого, становлять прояв трансцендентної енергії насолоди Господа. Енергія Верховного Богоособи, що постійно сповнює Його трансцендентним блаженством, не матеріальна. За матеріальну її вважають послідовники Шанкари, що не знають природи Верховного Господа і Його енергії насолоди. Ці невігласи не здатні зрозуміти різницю між імперсональним духовним блаженством і розмаїттям духовної енергії насолоди. Енергія Хладіні дарує Господу все трансцендентне щастя, і Господь наділяє цією енергією свого чистого відданого. 61. Сачідананда пурна Кришна расарупа екай чичакти тангра даретіна рупа. Тіло Господа Кришни вічне, сад, сповнене знання, чіт і блаженства, ананда. Єдина його духовна енергія проявляється в трьох формах. 62. Анандам ше гладіні садам ше сандіні чідам ше самве джарегяна корімані. Гладіні – це його аспект блаженства. Сандіні – аспект вічного буття. А самвід – аспект свідомості, що її теж описують як пізнання. Пояснення. У трактаті Бхагава Цандарба 103 Шіла Джіва Госвамі так пояснює енергії Господа. Трансцендентна енергія Верховного Богоособи, якою він підтримує буття, називається Сандгіні. Трансцендентна енергія, якою Господь пізнає себе і дає знання про себе іншим, називається Самвід. Трансцендентна енергія, завдяки якій він відчуває трансцендентне блаженство і через яку він дає відчуття блаженства відданим, називається Гладіні. Сукупний прояв цих енергій називається Вішуддасатва. Цей рівень духовного розмаїття проявляється навіть у матеріальному світі, коли тут з'являється Господь. Тому ігри і прояви Господа в матеріальному світі зовсім нематеріальні. Вони належать до суто трансцендентної реальності. У згоді з цим стоять і слова Бхагавадгіти, де сказано, що кожен, хто усвідомить трансцендентну природу появи Господа, його діянь та відходу, гідний, покинувши теперішнє матеріальне тіло, здобути свободу від матеріальної неволі. Така особа має змогу ввійти в духовне царство і спілкуватись із Верховним Богоособою, обмінюючись із ним енергією Хладіні. Матеріальну гуну добра забруднюють сліди страсті і невігластва. Тому матеріальне змішане добро називають мішрасатва. Але в трансцендентному розмаїті вішуддасатви немає жодних матеріальних якостей. Тому для того, щоб пізнати Богоособу та його трансцендентні ігри, потрібно ввійти в атмосферу вішуддасатви. Духовне розмаїття одвічно незалежне від будь-яких матеріальних обставин і невідмінне від Верховного Богоособи, тому що так само абсолютне, як і він сам. Завдяки енергії самвіт, Господь і разом з ним його віддані безпосередньо взаємодіють з енергією Гладіні. Матеріальні гуни природи владні над зумовленими душами, але на Верховного Богоособу вони аж ніяк не здатні вплинути, що прямо і непрямо підтверджують усі ведичні писання. Господь Кришна сам каже в 11-й пісні Шримад-Бхагаватам, 11.25.12, «Саттвам раджастамайті іті гуна дживасья найвами». Матеріальні гуни добра, страсті і невігластва пов'язані із зумовленими душами, але ніколи не пов'язані зі мною, Верховним Богом особою. Вішнупурана стверджує те саме. Саттвадайонасантіше ятрана пракрита гуна сасуддха сарвасуддхебя пуман адя прасідату. Верховний Богособа Вішну перебуває за межами трьох якостей – добра, страсті та невігластва. В ньому немає жодних матеріальних якостей. Нехай ця первинна особа, Нараяна, що його становище цілковито трансцендентне, змилується над нами. У 10-й пісні Шримад-Бхагаватам 10.27.4 Індра так прославляє Кришну. Вішуда саттвам тавадхама сантам тапо майам двастараджастамаскам мая майоям гунасам праваго навідяте те грахананубанда.
«Любий Господи, твоя обитель – це Вішуда Сатва, спокій якої не порушують матеріальні якості, і вся діяльність у ній – це трансцендентне любовне служіння твоїм лотосовим стопам. Цю діяльність, ніколи не забруднену страстю і невіглаством, прикрашають доброта, зреченість та аскетичність відданих. Матеріальні якості за жодних умов не можуть її зачепити». Коли гуни матеріальної природи ще не проявлені, вважають, що вони перебувають у стані добра. Коли вони проявились і діяльно породжують різні форми матеріального існування, їх відносять до стану пристрасті. А коли їхня діяльність припиняється і створене з них розмаїття зникає, їхній стан вважають станом невігластва. Іншими словами, розважливість – це добро, діяльність – це страсть, а бездіяльність – невігластво. Вище за ці вияви матеріальних якостей стоїть вішуддхасаттва. Перебуваючи під владою енергії сандгіні, вона проявляється як буття всього сущого. Під владою енергії самвіт вона проявляється як трансцендентне знання. А під владою енергії гладіні вона проявляється як найсокровенніша любов до Верховного Бога. Цей триєдиний прояв вішуддхасаттва становить сутність Царства Бога. Отже, абсолютна істина являє собою дійсність, вічно проявлену в трьох енергіях. Внутрішня енергія Господа проявлена як повний незбагненного розмаїття духовний світ. Межова енергія охоплює в собі живих істот, а зовнішня енергія проявляється як матеріальний космос. Так, абсолютна істина обіймає в собі ці чотири начала – самого Верховного Богоособу, його внутрішню енергію, його межову енергію та його зовнішню енергію. Господня форма і її поширення – Сваям Рупа і Вайбгава Пракаша – безпосередньо насолоджується внутрішньою енергією, яка вічно проявляє духовний світ, найпотаємніший із проявів енергії Господа. Зовнішній прояв, матеріальна енергія, постачає тілесні оболонки з умовленим живим істотам від брами до крихітної мурахи. Ця покривна енергія проявляється в трьох гунах матеріальної природи, і її по-різному сприймають живі істоти у вищих і нижчих формах життя. Кожен із трьох елементів внутрішньої енергії – сандіні, самвід і хладіні – впливає на якусь одну із трьох зовнішніх енергій, що керують зумовленими душами. Цей троякий вплив проявляє три якості – гуни матеріальної природи. Це не залишає сумнівів у тому, що живі істоти, межова енергія – це вічні слуги Господа, і тому підпорядковані або внутрішній, або зовнішній його енергії. 63. Гладіні сандіні самві твайєка сарвасанститао гладата пакарі мішра твайно гуна варджіте. Господи, ти опора всього. Три твої невід'ємні прояви – гладіні, сандіні і самвіт – існують у тобі як одна духовна енергія. Натомість матеріальні гуни – причина щастя, нещастя та їхнього поєднання – в тобі відсутні, тому що ти не маєш матеріальних якостей. Це вірш із Вішнупурани 1.12.69. Сандініра сара анша суда саттва нама багаванер сат Тахой дахате вішрама. Серцевину енергії сандіні становить шуддхасаттва. На ній спочиває буття Господа Кришни. 65. Мата піта стана гріха шайя сана ар ей саба Кришнер суда сатвера вікар. Кришна ні мати, батько, обитель, дім, постіль, сидіння і все інше – це перетворення Шуддхасаттви. Пояснення. Батько, матір і всі сімейні справи Господа Кришни проявлені в бутті тої самої Вішуддхасаттви.
Форму, якості та всі аспекти Верховного Богоособи здатна осягнути жива істота, яка перебуває в чистому добрі. Свідомість Кришни починається на щаблі чистого добра. Хоча з самого початку пізнання Кришни істота здобуває деяке слабке розуміння Кришни, повністю усвідомити Кришну означає усвідомити його як Васудеву, абсолютного всемогутнього повелителя або головне панівне божество всіх енергій. Коли жива істота, втвердившись у Вішуддхасатві, стає трансцендентна до трьох гун матеріальної природи. Її готовність служити дає їй змогу осягнути форму, якості та інші прояви Верховного Богоособи. Шлях до такого розуміння відкриває рівень чистого добра, тому що духовне буття Верховного Господа завжди духовне. Кришна завжди цілковито духовний. Не тільки батьки Богоособи, а й усе, що супроводжує його буття, теж за своєю суттю становить прояв Сандініс Шакті, тобто перетворення Вішуддхасатви. Для більшої повноти можна сказати, що ця Сандініс Шакті внутрішньої енергії підтримує і проявляє геть усе розмаїття духовного світу. У царстві Бога і його слуги, і служниці, і дружини, і батько, і матір, і все інше являють собою перетворене духовне буття Сандіні Шакті. У зовнішній енергії все розмаїття матеріального космосу теж розгортає Сандіні Шакті – енергія буття. І з цього ми можемо скласти собі деяке уявлення про багатство духовної царини. 66. Саттвам вішудам васудева шабдітам ят і яте татра пуманна паврита саттве ча тасмін багаван васудево ядокшаджомі манаса відіяте. Саттвам – існування, вішудам – чисте, васудева шабдітам, що зветься васудева, яд – з якого, і яте – з'являється, татра – в тому, пуман – верховний богособа, а паврита – без ніяких покровів, саттве – в добрі. Ча і тасмін це Багаван верховний богособа Васудевага Васудева хі безперечно адхокшаджага недосяжний для чуттів ме моїм манаса розумом відгіяте здобутий. Істоті в стані, що називається Васудева, в стані чистого добра Шудасатви, верховний богособа відкривається без усяких перепон. Перебуваючи в цьому стані, мій розум усвідомлює Верховного Бога, недоступного чуттям і відомого як Васудева. Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 4.3.23 промовляє Господь Шіва, засуджуючи Дакшу, батька Саті, за його ворожість до Вішну. Цей вірш не залишає сумнівів стосовно того, що Господь Кришна, його ім'я, слава, якості і все з ним пов'язане існують у Сандхіні Шакті, внутрішньої енергії Господа. 67. Кришне Бхагаватта Гьяна Самвітарасара Брахма Гьяна Дикасаба Тара Парівара. Серцевину енергії Самвіт становить знання про те, що Верховний Богособа – це Господь Кришна. Це знання охоплює в собі будь-яке інше знання, як от знання Брамана. Пояснення. Вплив самвід шакті виявляється в свідомості. І Господь, і живі істоти мають свідомість. Срі Кришна, Верховний Богособа, має повне знання про все і всюди. І від його свідомості не може сховатись ніщо. Він здатний пізнати будь-яку річ, просто скинувши на неї оком, тим часом як звичайним живим істотам, пізнаючи щось, доводиться долати незліченні перешкоди. Свідомість живих істот має три прояви – пряме знання, непряме знання і спотворене знання. Коли жива істота пізнає матеріальні об'єкти через матеріальні чуття, якось очі, вуха, ніс чи руки, тоді знання, яке вона отримає, неодмінно буде спотворене. Таке ілюзорне знання породжує матеріальна енергія під викривленим впливом самвіт шакті. Усвідомлення того, чим не є недоступний чуттям об'єкт,
Це непряме знання. Його не випадає визнати за цілком неправильне, але воно часткове і приводить до безособистісного усвідомлення духу і, зрештою, до монізму. А коли чинник сам від, що керує пізнанням, просвітлює енергія хладіні, що теж належить до внутрішньої енергії, вони діють разом і створюють умови, за яких тільки й можливо пізнати Бога особу. Сам від шакті завжди слід поєднувати з хладіні. Матеріальне знання і непряме духовне знання – це побічні утвори сам від шакті. 68. Ладини расара прейма према сара бхава бхавара парамакашта намамаха бхава. Сутність енергії хладіні – любов до Бога. Сутність любові до Бога – емоція бхава. А найвища досконалість емоції – махабхава. Пояснення. Плід, який породжує хладіні шакті – це любов до Верховного Бога. Ця любов поділяється на дві відміни – на чисту любов до Верховного Бога і змішану. Лише коли хладіні шакті дарує живій істоті Срі Кришна, жива істота приваблює Господа, розвинувши чисту любов до Нього. Однак, коли та сама хладіні шакті осквернена зовнішньою матеріальною енергією і походить із самої живої істоти, вона не приваблює Кришну. Навпаки, жива істота приваблюється до блиску матеріальної енергії. Тоді, замість губити голову за Верховним Богом з любові до Нього, вона губить голову за матеріальними чуттєвими насолодами. Вступивши у зв'язок із гунами, якостями матеріальної природи, вона стає бранцем створюваного з них плетива страждань і болючих почуттів. 69. Махабава сарупа ширадата курані сарвагунакані Кришна канта сіромані. Срі Рада Такурані уособлює Махабаву. Вона вмістище усіх чеснот і найкоштовніша окраса всіх коханих Господа Кришни. Пояснення. Неосквернена дія хладяні шакті виявляється в поведінці дівчат Враджі і Шіматі Радарані, найвищої з цього трансцендентного гурту. Сутність хладяні шакті – любов до Верховного Бога. Сутність любові до Верховного Бога – бхава, трансцендентна емоція, а найвищий вияв бхави відомий як Махабхава. Шіматі Радарані уособлює в собі ці три аспекти трансцендентної свідомості. Отже, вона – втілення найвищої любові до Верховного Бога і найвищий об'єкт кохання Срі Кришни. 70. Тайора п'юбайор мад'є радіка сарвартадіка Махабхава сварупеям гунайр ативарі'ясі. З цих двох гопі – Радарані та Чандравалі – Шіматі Радарані в усьому вища. Вона – втілення Махабхави. І своїми чеснотами вона переважає всіх. Це цитата з Уджвала Ніламані, Рада Пракарана 3, Шіли Рупи Госвамі. 71. Кришна према бавіта джанра читендрія кая Кришна нідашакти радха крида расахая. Її розум, чуття і тіло охоплені любов'ю до Кришни. Вона енергія Кришни і допомагає йому влаштовувати його розваги. Пояснення. Шіматі Радарані цілковито духовна, як і сам Кришна. Її жодною мірою не вільно вважати за матеріальну постать. Вона, поза всяким сумнівом, цілком відмінна від зумовлених душ, що мають матеріальні тіла, грубе й тонке, і що покриті матеріальними чуттями. Вона цілковито духовна, і її тіло, як і розум, тої самої духовної природи. А що тіло її духовне, то й чуття її так само духовні. Тому її тіло, розум та чуття повністю осяяні любов'ю до Кришни. Вона – уособлення хладіні шакті, тої снаги внутрішньої енергії, яка дає Господові насолоду. А отже, вона – єдине джерело насолоди для Шрі Кришни. Шрі Кришна не може насолоджуватись нічим внутрішньо відмінним від нього. Тому Радха невідмінна від Кришни.
Елемент сандіні, внутрішньої енергії Шрі Кришни, проявляє всепривабливу форму Шрі Кришни, а та сама внутрішня енергія в аспекті хладіні проявляє Шріматі Радарані, що приваблює всепривабливого. У трансцендентних іграх Шрі Кришни нікому не зрівнятись із Шріматі Радарані. 72. Ананда чинмай раса пратибавитабхи стабхир яйва ніджарупатая калабхи голока ейва нивасаттякилатма бхуто говіндамадіпурушам тамахам баджамі. Я поклоняюсь Говінді, предвічному Господові, що живе в своєму царстві на Голоці разом із Радгою, втіленням енергії екстазу хладіні, схожою на його власну духовну постать. Їх оточують повірниці Радги, поширення її тіла, наснажені вічно-радісною духовною расою. Це вірш із Брахмасамхіти 5.37. 73. Кришна рекарая джайче раса асадан кріна расахая джайче шунові варан. Послухайте, ну, зараз про те, як супутниці Господа Кришни допомагають йому насолоджуватись расою і влаштовують його ігри. 74-75. Кришна канда ганадекі тривіда пракара екка лакмі гана пуре майші гана ара Вранджангана рупа ар кантагана сар шірадика хойте кантаганера вістар. Є три відміни коханих Господа Кришни: богині процвітання, цариці і пастушки враджі, які з усіх найвищі. Всі ці супутниці поширення радики. 76. Аватари Кришна джайче коре аватар амсені радха хойте тіна ганера вістар. Як оце Господь Кришна є причина всіх втілень, так Шрі Радга є причина цих усіх супутниць. 77. Бхайба гана джейна тандра анга вібуті вімба врати вімба рупа майсіра тоті. Богині процвітання – це часткові поширення Шріматі Радики, а цариці – її відображення. 78. Лакшмі гана танра вайба вавіла санша руб, майші гана вайба пракаша саруб. Богині процвітання – це її довершені частки, її форми вайбхава вілас, а цариці, за своєю природою, її вайбхава пракаш. 79. Враджа деві мають різну зовнішність. Вони – поширення радги, і за їхньою допомогою вона поглиблює расу. 80. Бахуканта біна ногеро сера улас ліра сагая лагі бахута пракаш. Без великої кількості супутниць раса не досягає свого апогею. Тому, щоб збагатити господні розваги, існують численні поширення Шріматі Радарані. 81. Тарамаддє браджанана бавара сабеди Кришна кекарая раса ади каліла сади. Серед них є різні гурти супутниць у враджі, наділені різними почуттями і настроями. Вони допомагають Господу Кришні повністю пізнати солодкий смак танцю раса та інших забав. Пояснення. Як уже пояснено, Кришна і Рада – суть одне в двох. Вони невідмінні. Кришна поширює себе в численні втілення та довершені частки, як-от Пуруші. Так само Шріматі Радарані поширює себе в численні форми богинь процвітання, цариць і дівчат в раджі. Ці всі поширення Шріматі Радарані – її довершені частки. Всі такі жіночі форми, що супроводжують Кришну, це різні поширення, що відповідають його довершеним поширенням Вішну. Ці поширення порівнюють до відображень одної відначальної подоби. Між відначальною подобою і відображенням немає відмінності. Втілені в жіночих тілах відображення енергії насолоди Кришни нічим не поступаються самому Кришні. Довершені поширення особи Кришни називають вайбхава вілас та вайбхава пракаш. І поширення Радги позначають тими самими термінами. Богині процвітання – це її форми вайбхав вілас, а цариці – це вайбхав пракаш Радарані.
Особисті супутниці Радарані, дівчата Враджі, це прямі поширення її тіла. Як поширення її тіла і трансцендентного настрою, вони під верховним наглядом Шріматі Радарані слугують у різноманітних любовних іграх Господа Крішни. У трансцендентному царстві насолода постає у всій повноті її розмаїття. Буяння трансцендентних смаків збагачують своєю присутністю численні схожі до Радарані дівчата – гопі, чи сакі, як їх називають. Безмежне розмаїття коханок стає джерелом втіхи для Шрі Кришни. Отже, ці поширення Шріматі Радарані вкрай потрібні для того, щоб поглиблювати насолоду Шрі Кришни. Їхній трансцендентний обмін любов'ю виявляється як найдовершеніші ігри у Вріндавані. Цими поширеннями свого тіла Шріматі Радарані посилює насолоду Господа Кришни від танцю раса та інших таких забав. Шріматі Радарані, головну пелюстку у квітці Расаліли, називають також іменами, наведеними в дальших віршах. 82. Говінда Нандіні Рада, Говінда Могіні, Говінда Сарва, Сва Сарва Канта, Широмані. Радга дарує радість Говінді, і вона його заворожує. Вона для Говінди суть усього сущого, і вона головна перлина серед усіх його супутниць. 83. Деві Кришна маї прокта радика парадевата сарва лакшмі маї сарва канти саммогіні пара. Трансцендентна богиня Шріматі Радарані – це безпосередня пара Господа Шрі Кришни. Вона – головна постать серед усіх богинь процвітання. Вона сповнена такої довершеної знадливості, що приваблює все привабливого Бога особу. Вона – відначальна внутрішня енергія Господа. Це вірш із Брігад Гаутамія Тантри. 84. Деві когідьотамана парамасундарі кімва Кришна пуджа крідар васати нагарі. Деві означає осяйна і найвродливіша. Також це може означати прекрасна обитель поклоніння і любовних забав Господа Кришни. 85. Кришна маї, Кришна джара бітаре бахіре, джанга джанга нетра поре, танга Кришна спуре. Кришна маї означає та, що всередині і зовні неї є тільки Господь Кришна. Де не впаде її погляд, скрізь вона бачить Господа Кришну. 86. Кім ва прейма раса май, Кришна раса руп, тангра шакти тангра загоя ека руп. Також Кришна Маї означає, що вона невідмінна від Господа Кришни, тому що вона втілює смак кохання до нього. Енергія Господа Кришни невідмінна від нього. Пояснення. Вираз Кришна Маї має два значення. Кришна Маї називають особу, яка повсякчас думає про Кришну всередині себе та зовні, і яка завжди пам'ятає тільки Кришну. Хоч би куди йшла і хоч би що бачила. Це перше значення. Окрім того, особа Кришни сповнена любові. І тому його енергія любові Радарані, що від нього невідмінна, називається Кришна Маї. 87. Кришна ванчапурті рупа куря радані атева радіка нама пурани бакане. Її поклоніння Арадана полягає у вдоволенні бажань Господа Кришни. Тому Пурани звуть її Радіка. Пояснення. Корінь імені Радга утворений від слова Арадана, що означає поклоніння. Отже, Радікою можна іменувати особу, яка перевершує всіх у поклонінні Кришні. 88. Анайя радітону нам Бхагаван Харір Ішвара Янно Віхая Говінда Притоям Анайя Драга. Анайя оцією Арадітага вшанований. Ну нам безперечно, Бхагаван – Верховний Богособа, Гарігі – Господь Кришна, Ішварага – Верховний Господь, Яд – Кого? Нага – Нас, Віхая – Покинувши, Говінда – Говінда, Пріта – Задоволений, Ям – Кого? Анаят – Веде, Рага – До відлюдного місця. Вона щиро поклонялась Богові
особі. Ось чому Господь Говінда, задоволений нею, повів її кудись у відлюдне місце, залишивши нас. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.30.28. 89. Атаєва сарва пуджа парамадевата сарва паліка сарва джагатирамата. Отож, Радха парамадевата, тобто верховна богиня, їй повинні поклонятись усі. Вона захищає всіх, і вона мати всього світу. 90. Сарва лакшмі сабдепурве коріатчі бяккан сарва лакшмі гонертінго гона адіштан. Значення виразу «сарва лакшмі» я вже пояснив. Радха – відначальне джерело всіх богинь процвітання. 91. Кімба сарвалакшмі Кришнер шадвіда айсварія тангра адіштатрі сакті сарвасакті варія. Або сарвалакшмі теж може вказувати на те, що вона довершено уособлює шість багатств Кришни. Тому вона найвища енергія Господа Кришни. 92. Сарва сундарья канти вайсає джанхате, сарва лакшмі гонер шобха хоя джанхайте. Слова сарва канти вказують на те, що її тіло є обитель усієї вроди і всього сяйва. Усі лакшмі черпають свою красу у ній. 93. Кінва канти шабди Кришнар, саба іча коге Кришна сакалванча радхате рахе. Канті може означати також усі бажання Господа Кришни. Усі бажання Господа Кришни зосереджені на Шіматі Радхарані. 94. Радіка корена Кришнер ванчіда пурана сарва канті шабдире арта біварана. Шіматі Радіка виконує всі бажання Господа Кришни. Ось що означає сарва канті. 95. Джакат Моган Кришна Тангара Могіні Атава Самастера Паратакурані. Господь Кришна зачаровує весь світ, але Шрі Радха зачаровує навіть Кришну. Отже, вона найвища з усіх богинь. 96. Радха Пурна Сакті Кришна Пурна Сакті Ман Дуйвасту Беданай Шастра Параман. Шрі Радха – довершена сила, а Господь Кришна – володар довершеної сили. Обоє невідмінні між собою, як той доводять явлені писання. 97. Мріга мада тараганде джойча біче дагні джалате джайче кабунагібед. Воістину, вони суть одне, як невіддільні одне від одного мускус та його пахощі, і як невідмінні вогонь та його жар. 98. Рада Кришна, Айче Сада Екаїсваруп, Ліла Раса Асадіте Дхари Дойруп. Так само Радха та Кришна єдині, але щоб насолоджуватись смаками гри, вони прибрали два тіла. 99.100 Прейма Бхакти Сікхайте Апне Аватарі Рада Баваканти Дуї Ангікара Карі Шри Кришна Чайтанья Рупе Койла Аватар Ейто Панчама Шлокер Арта Парачар. Щоб поширювати према бхакті, віддане служіння в любові до Верховного Бога, Кришна з'явився як Шри Кришна Чайтанья з настроєм і осяйним кольором тіла Шрі Ради. Ось моє пояснення смислу п'ятого вірша. 101. Щоб роз'яснити шостий вірш, я спочатку дам загальне уявлення про його смисл. 102. Господь прийшов, щоб поширювати санкіртану. Це, як я вже вказував, поверхова ціль. 103. Є ще головна причина появи Господа Кришни. Вона природно виникає з його становища найвищого розкішника любовних взаємин. 104. Ця найпотаємніша причина складається з трьох частин. Відкрив її Сваруп Дамодар. 105. Саруп Гошай Прабур Ати Антаранга Тахате Г'янене Прабур Ешаба Прасанга. Сарупа Гошай – найближчий супутник Господа, тому він добре знає все стосовно цього. Пояснення. Ще до того, як Господь зрікся світу, Пурушоттама Батачар'я, житель Навадвіпи, забажав прийняти зреченість.
Тому він покинув дім і пішов до Бенареса, де став послушником брамачарі в одного сан'ясі Майаваді. Ставши брамачарі, він отримав ім'я Шрі Дамодар Саруп. Невдовзі по тому він залишив Бенарес, не прийнявши сан'яси, і прийшов до Нілачали, Джаганатапурі, де жив Господь Чайтаня. Там він зустрівся з Чайтанією Махапрабу і присвятив своє життя на служіння Господові. Він став секретарем і невідлучним супутником Господа Чайтані. Він часто поглиблював радість Господа, співаючи тих чи інших пісень відповідно до його настрою. І Господь був йому глибоко вдячний. Саруп Дамодар проникнув у таїну місії Господа Чайтані. І лише з його ласки всі віддані Господа Чайтані отримали змогу довідатись про справжні цілі Господа. Саруп Дамодар, як встановлено, це Лаліта Деві, друге поширення Радарані. Однак вірш 160 у Гоура Ганодеша Діпіці, Каві Карнапури, вказує, що Саруп Дамодар не хто інший, як Вішака Деві, яка служить Господу на Голоці Вріндавані. З цього зрозуміло, що Шрі Саруп Дамодар – безпосереднє поширення Радарані, і він допомагає Господу пізнати настрій Радарані. 106. Радикар Бава Мурді Прабура Антар Сей Баве Сука Дука Уте Нірантар. Серце Господа Чайтані відображає емоції Шрі Радики. У ньому раз у раз зринають почуття радості і страждання. Пояснення. Серце Господа Чайтані сповнювали почуття Шрімати Радарані, а його зовнішність скидалась на її. Як пояснив Саруп Дамодар, Господь Чайтання перебував у настрої Радга Бава Мурті, настрої Радарані. Людина, яка живе на матеріальному рівні і намагається задовольняти чуття, не здатна зрозуміти настрій Радга Бава. Його на силі зрозуміти тільки така людина, яка не шукає чуттєвого задоволення. А отже, пізнавати Радга-Баву слід за допомогою Госвамі, що справді владають своїми чуттями. Вони є джерелами авторитетного знання, і від них відомо, що настрій Шрімати Радарані – це найвища досконалість кохання, яке своєю чергою є найвищим із п'яти трансцендентних смаків – яке становить абсолютну досконалість любові до Крішни. Трансцендентні розваги можна розділити на два рівні. Один рівень називають піднесеним, а другий – якнайпіднесенішим. Любовні стосунки у Двараці – піднесений прояв цих розваг, а якнайпіднесеніший рівень цих розваг проявлений у Вріндавані. Настрій Господа Чайтані, поза сумнівом, якнайпіднесеніший. Із життя Шрі Чайтані Махапрабу розумна людина, яка виконує чисте віддане служіння, може зрозуміти, що серцем він завжди був занурений у почуття розлуки з Крішною. У розлуці з Крішною йому подеколи здавалося, що він знайшов Крішну і насолоджується зустріччю з ним. Ця розлука і зустріч з Крішною мають дуже глибоке значення. Якщо їх не зрозуміти, то спроби збагнути високе становище Господа Чайтані неодмінно приведуть до хибних уявлень. Перш як братись до таких спроб, треба себе цілковито усвідомити. Інакше можна помилитись і вирішити, що Господь – це нагара, що насолоджується дівчатами в раджі. А це буде расабгаса – небажане поєднання суперечливих понять. 107. Наприкінці своїх розваг Господь Чайтання поринув у безумство розлуки з Господом Крішною. Він чинив нерозсудливі речі і голосно марив. Пояснення. Господь Шрі Чайтання явив найвищий рівень емоцій відданого в розлуці з Господом. Його діяння були піднесені і вишукані, тому що його почуття розлуки було цілковито досконалим. Однак матеріалісти неспроможні збагнути цього. Іноді вчені матеріалісти вважають Шрі Чайтанью Махапрабу хворим чи божевільним. Їхня проблема полягає в тому, що вони тільки те й роблять, що намагаються задовольняти матеріальні чуття, і через це ніяк не здатні зрозуміти почуттів відданого та Господа. Думки матеріалістів відразливі. Вони вважають, що можуть вдовольняти свої чуття,
безпосередньо доступними грубими об'єктами і що так само вони можуть підходити до трансцендентних якостей Господа Чайтані. Але Господа вдасться пізнати тільки тому, хто дотримується засад, які виклали Госвамі на чолі з Сарупою Дамодарою. Авторитетні особи, як Саруп Дамодар чи шість Госвамі, ніколи не висувають таких теорій, як вчення відданих громади Надія Нагарі. Ідеї Гауранга Нагарі – це просто фантазії, і самі Гауранга Нагарі не сягають вище рівня вигадок. 108. Радика Рабава Джай Чай Уддава Даршане Сей Баве Матта Прабу Рогират Трідіне. Як Радика, побачивши Уддаву, збожеволіла, так Срі Чайтанья Махапрабу день і ніч був охоплений безумством розлуки. Пояснення. Ті, хто обирає притулок лотосових стіп Срі Чайтанья Махапрабу, здатні усвідомити, що він, явивши поклоніння Верховному Господеві Крішні в розлуці, показав, як насправді треба поклонятись Господеві. Коли почуття розлуки загострюється до краю, відданий досягає рівня зустрічі з Шрі Крішною. Сахаджії та інші так звані віддані вдаються до дешевого самонавіювання, уявляючи, що зустрічаються у Вріндавані з Крішною. Така свідомість може й корисна, але насправді, щоб зустрітись із Крішною, треба розвивати настрій розлуки, як цього вчив Шрі Чайтанья Махапрабу. 109. Вночі він незв'язно марив у великому горі, руками обвиваючи шию Сарупи Дамодари. В екстатичному натхненні він виливав йому своє серце. 110. Хоч яке почуття переповнить серце Господа, Саруп Дамодар втішав його піснею або віршем відповідного настрою. 111. Зараз розглядати ці розваги немає потреби. Згодом я їх докладно опишу. 112. Пурве мраджа Кришнер трибідабайо дарма ковмара пауганда аркайсоура атімарма. Раніше у враджі Господь Кришна проявляв себе в трьох різних відтинках свого віку, як дитина, як хлопчик і як юнак. Найважливіший, проте, вік – його юність. 113. Вацалья абеше койла комара сапхал поуганда сапхал койла лоя сакавал. Його дитинство увінчала любов батьків до нього. Його отроцтво успішно минало в забавах з друзями. 114. Радика діла, якойла раса дивіла, сванчабори асвадила, раса ранір'яс. В юності він смакував суть раси, задовольняючи свої бажання в розвагах, як от танець раса із Шіматі Радикою та іншими гопі. 115. Кайсора ваяса кама джагата сакала раса діліла ятіна коріла сабхала. Своїми юнацькими любовними розвагами, як оце танець раса, Господь Крішна увінчав успіхом усі три періоди свого віку, а також існування самого Всесвіту. 116. Собі кайсора кавайо мана ян мадусудана реме стрі ратна кураста крапасу. Кшапітагіта. Господь Мадусудана проводив юність у радісних розвагах осінніми ночами посеред подібних до перлин дівчат-молочниць. Так він розігнав усі нещастя світу. Це вірш із Вішну Пурани. 5.13.60. 117. Вачасу чіта сарварі радикала прагалвяя радикам вріда кунджіта лоучанам вірачаян агре сакінам масав тадвакшоруха чітра кейлі макарі пандіття парам гата кайсурам сапалі кароті калаян кунджі віхарам харі. Розповідаючи перед
подружками Шріматі Радарані про свої з нею любовні забави попередньої ночі, Господь Крішна примусив її заплющитись від сорому. А тоді, являючи свою неперевершену кмітливість, він розмалював її груди грайливими дельфінами. Так Господь Харі сповнював успіхом свою юність, розважаючись у кущах із Шрірадгою та її подружками. Цей вірш узято з Бхактірасамрита Сіндху 2.1.231 Шріла Рупа Госвамі. 118. Харір ейша начед аватаріш'ян матурая мадуракші радикача авайшадиям фрита вісріштір макаранка стуішеша тастадатрам. О, Парунамасі, якби Господь Харі не зійшов в Матхуру з Шріматі Радарані, це все творіння і передусім півбог кохання були б ні до чого. Цей вірш промовляє Шрі Врінда Деві у Відагдамадеві 7.3. Шріла Рупа Госвамі. 119-120. Дарма, що Господь Крішна, вмістивши всіх смаків, колись смакував таким чином сутність любовних настроїв, він так і не зміг виконати трьох бажань, скільки не намагався. 121. Тангарабрадама ванча корєв'якян Кришна коге амігай расіранідан. Ось я поясню його перше бажання. Кришна каже: я першу причина всіх раз. 122. Пурнанандамай амічінмай пурнататва радикара преме ама корєонмата. Я довершена духовна істина і складений з цілковитого щастя. Але кохання Шріматі Радарані зводить мене з розуму. 123. Наджані радар преме ачче котобол джейболе амаре коре сарвадавівал. Я не розумію сили кохання Ради, яким воно раз у раз бентежить мене. 124. Радикара прейма гуру амісіш'яната сада аманан риттєй начає удбата. Кохання Радики – мій вчитель, а я – її учень, якого вона вчить танцювати. Її према змушує мене танцювати всілякі новітні танці. 125. Касмад вринде приясакі гари падаму латку тосав кундарані кім хакуруте нритта сіккам гурука. Тантван мурті пратітаролатам дігвідикшу спуранті сайлу шіва брамати паріто нартаянті сапашчат. Люба подружко, Вріндо, звідки йдеш? Я йду від стіп Шігарі. А де він? У лісі на березі Радакунди. Що він там робить? Вчиться танцювати. А хто його вчить? Твій образ, Радо, проявляючись у кожному дереві і в кожній ліані, витанцьовує довкола нього, мов уміла танцівниця, і змушує його танцювати слідом. Це вірш із Говінда Лілламриті 8.77 Кришнадаса Кавіраджі Госвамі. 126. Ніджа прейма садимо рагой джагла та готе корігуна рада прейма сад. Як я не насолоджуюсь коханням до Шріматі Радарані. Вона завдяки своєму коханню відчуває насолоду в 10 мільйонів разів більшу від моєї. 127. Амі джойче параспар, віру дадар масрай, рада преметай че сада, віру дадар мамай. Як оце я вміщую в собі всі суперечливі якості, так і кохання Ради завжди сповнене суперечностей. 128. Радха прима вібуджара барите нагітхай, татапісе коне коне барає садай. Кохання Ради пронизує все, і йому більше нікуди рости. Проте воно далі безупинно зростає. 129. Джагавай гуру васту нагі сонішчіта, татапі гуру радхарма гурава варджіта. Немає сумніву, що більшого за її любов немає нічого. Але в її любові немає ніякої гордині. Це засвідчує велич її почуття. 130. Джагагойте сунірмана двіті янагі ар та тапі сарвадавам явакрав'явагар.
Немає нічого чистішого за її кохання. Однак же вона завжди вередує і лукавить. 131. Бібур апікалаян садаба садабі вріддім гуру рапігоурава чар'яя віхінам гуру бачита вакрима пішудхоу джаяти мурадвіші радикану рага. Хвала, хвала коханню ради до Крішни, ворога демона Мури. Воно все пронизує, але щомиті зростає далі. Воно величне, але вільне від гортині. Воно чисте, але завжди повне лукавства. Це вірш із Данакелі Каумуді 2 Шіли Рупа Госвамі. 132. Сей премар Шірадика Парама Ашрай, сей премара Аміхой Кевала Вішай. Шірадика – найвища обитель цього кохання, а я його – єдиний об'єкт. 133. Я насолоджуюсь блаженством, яке належить об'єктові цього кохання. Але насолода Ради, обителі цього кохання, у 10 мільйонів разів вища. 134. Мій розум рветься пізнати смак, яким насолоджується обитель цього кохання. Але попри найщиріші зусилля, я не можу звідати цієї втіхи. Як мені її скуштувати? 135. Кабуджоди ей преймархоє ашрай табей прейманандє анубавахой. Якби мені колись вдалося стати вмістищем цієї любові, отоді тільки я зміг би звідати цю радість. Пояснення. Вішая і ашрая – це дуже важливі терміни, що стосуються взаємин між Крішною та його відданим. Відданого називають ашрая, а його коханого, Крішну, називають Вішая. Любовні взаємини між Ашраєю та Вішаєю складаються з різних елементів, які звуться Вібхава, Анубхава, Сатвіка та В'ябічарі. Вібхаву підрозділяють на дві категорії – Аламбана та Уддіпана. Аламбану знову поділяють на Ашраю та Вішаю. У любовних стосунках Ради та Крішни, Ашрая, в посівному перекладі, притулок. Ашрая – це Радаграні, а Вішая, в посівному перекладі, це об'єкт. Вішая – це Крішна. Трансцендентна свідомість Господа каже йому: «Я Крішна, і насолоджуюсь блаженством Вішаї. Насолода Радаграні, Ашраї, набагато перевершує мою». Тому для того, щоб зазнати насолоди Ашраї, Господь Крішна з'явився як Шрі Чайтанья Махапрабху. 136. Ето чинтірохе Кришна парама каутукі хридає барає преймалоба дагдакі. Думаючи так, Господь Крішна відчував велику цікавість до того, щоб пізнати цю любов. Прагнення відчути цю любов розгоралось у його серці чиндалі сильніше. 137. Ей ейка сунуар лобера пракар сама дурядеки Кришна корина вічар. Це одне бажання. Зараз послухайте, будь ласка, яке було друге. Побачивши свою красу, Господь Кришна замислився. 138. Адбута ананта пурна морама дуріма тріджагати ігар кіго нагіпайосіма. Мій солодкий чар дивовижний, безмежний і довершений. Ніхто в трьох світах не може знайти його меж. 139. Ей премадаре ніття радіка ей колі амаре мадур'я мріта асаде саколі. Тільки радіка силою свого кохання п'є весь нектар мого солодкого чару. 140. Джадяпі нірмала радхар сат примадарпан татапі сачататара барикана кан. Хоча любов Радги чиста, мов дзеркало, ця чистота щомиті зростає. 141. Амара мадур'я нагі барите авакасе ей дарпанар агенава нава рупе басе.
моїй чарівності теж далі вже нікуди зростати, але в цьому дзеркалі вона сяє чим далі новішою красою. 142. Ман мадурья радхар према донге гора корі, кане кане баре донге кегонагі горі. Між моєю чарівністю і дзеркалом кохання Радги точиться постійне змагання. І моя чарівність, і її кохання чим далі зростають, але жодне не знає поразки. 143. Амара мадурья ниття наванавагой, сапрема анрупа бхакти асадай. Моя чарівність чим далі свіжішає, і віддані насолоджуються нею відповідно до своєї любові. 144. Дарпанад'я декі джалі апана мадурі асвадіте гоє лобе асвадіте нарі. Якщо я бачу в дзеркалі свою чарівність, мені кортить насолодитись нею, але я не можу цього зробити. 145. Вічара коріє джалі асвада упая радіка сурупа гойте табе монодая. Міркуючи над тим, як мені скуштувати цю чарівність, я з'ясовую, що прагну бути в становищі Радіки. Пояснення. Привабливість Крішни дивовижна і безмежна. Нікому не знайти її меж. Тільки Шіматі Радарані в її становищі Ашраї до снаги насолоджуватись привабливістю Крішни в усій повноті. Дзеркало трансцендентного кохання Шіматі Радарані досконало чисте. Але на шляху трансцендентного пізнання Крішни, яким воно йде, воно виглядає чимраз яснішим і яснішим. У дзеркалі серця Радарані трансцендентні якості Крішни відображаються чим далі новішими і свіжішими. Іншими словами, чим глибше Шіматі Радарані пізнає Крішну, тим більше зростає його привабливість. Між любов'ю Радарані і привабливістю Крішни точиться безнастанне змагання, і ніхто в цьому любовному змаганні не хоче здаватись, забажавши збагнути кохання Радарані, яке постійно зростає. Господь Крішна з'явився як Ші Чайтанья Махапрабху. 146. Апарікаліта пурвакасча маткаракарі спурати мамагарі яннеша мадурья пура аямахамапіханта прекся ям лубда чета сарабасамупабоктум камає радікева. Хто може явити чарівність солодшу за мою, незвідано раніше і для всіх дивовижно? Ой, леле, навіть мій розум бентежиться, побачивши таку вроду, і навіть я жадаю насолоджуватись нею, як насолоджується Шіматі Радарані. Пояснення. Це вірш із Лалітамадави 8.34 Шіли Рупи Госвамі. Його промовив Господь Крішна, коли побачив красу свого відображення у викладеному самоцвітами фонтані в Двараці. 147. Кришна мадурджера ека свабавіка бала Кришна адінаранарі караєчанчала. Врода Кришни має одну могутню властивість. Вона бентежить серця всіх чоловіків і жінок, починаючи з самого Господа Кришни. 148. Сравани даршани акаршає сарваман апана асвадіте Кришна корена джатан. Солодкий звук його флейти та голосу, чи його врода, приваблює розум кожного. Сам Господь Кришна намагається пізнати смак цієї чарівності. 149. Ей мадурьямріта пана сада ей карі, Тришна сантінаге Тришна баре нірантаре. Той, хто постійно п'є солодкий нектар цієї чарівності, ніяк не потамує спраги. Навпаки, ця спрага постійно зростає. 150. Атріпта гойя коури відераніндан, авідак давіді бала наджане сріджан. Така людина, незадоволена, починає лаяти Господа Браму, кажучи, що він не вміє як слід творити і що він просто не зграба. 151. Коріне транагіділо, сабеділа дуй, тагате німейша Кришна кірікева муй. Він не дав мільйонів очей, якими можна було б споглядати Кришнану вроду. Він дав лише два ока, та й ті кліпають. Як тепер споглядати чарівне обличчя Кришни? 152.
Агататіят баван аніканам трутір югаяте твам апасьятам котіла кунталам срі мукам чате джадав дікшатам пакшма критрішам. Гопі сказали: «О, Крішно, коли ти йдеш на день до лісу, і ми не бачимо твого чарівного обличчя, обрамленого чудовими кучерями, півмиті стають для нас довшими за ціле тисячоліття. І ми вважаємо Творця, що наділив повіками очі, якими ми на тебе дивимось, недолугим нездарою». Цей вірш промовляють гопі у Шрімад-Бхагаватам 10.31.15. 153. Гопяща Кришнаму палабяче радабіштам яд прекшане дришішу пакшма критам сапанти дрігбір гриді критам алам парірабя сарвас тадбавама пурапе ніття юджам дурапам. Після довгої розлуки гопі побачили коханого Крішну на Курукшетрі. Очима вони забрали його до себе в серце і, обійнявши його там, відчули таку глибоку радість, якої навіть досконалим йогам не до снаги здобути. Вони проклинали Творця за створення повік, що заважали їм споглядати Крішну. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.82.39. 154. Для очей немає досконалості вищої, як змога бачити Крішну. Тому, хто його бачить, пощастило найбільше за всіх. 155. Акшанватам паламідам напарам відама сак'я пасун ануйвеша яторваясяй вактрам враджеша сутайорану вейну джуштам яйрвані піттамануракта катакшамокшам. Гопі сказали: «О, подруги, воістину, пощастило очам, які бачать прекрасні обличчя синів Нанди Махараджі. Входячи до лісу, в гурті друзів і женучи перед себе корів, вони підносять до вуст флейти і з любов'ю скидають очима на жителів Вріндавани. Для наділених зором, гадаємо, не існує вищого об'єкту споглядання». Пояснення. Той, кому пощастить, може, як гопі, постійно бачити Крішну. У Брама-самхіті сказано, що мудреці, чиї очі змащені чистою любов'ю, спроможні постійно бачити образ Шямасундари, Крішни, в глибині своїх сердець. Цей вірш походить із Шрімад-Бхагаватам 10.21.7, і його проспівали гопі, коли надійшла пора сарат. 156. Гопястапакіма чаран'я дамуш'ярупам лаван'я сарам асамордвам анан'я сіддам дрігбіх пібантяну савабінавам дурапам еканта дама яшасасрія айсварас'я. Матхурянки сказали: «Які то аскези мали пройти гопі? Вони повсякчасно п'ють очима нектар зовнішності Господа Крішни, квінтесенції чарівності, незрівнянної і неперевершеної. Ця чарівність – єдиний притулок краси, слави та багатства. Вона сама в собі досконала, вічно свіжа і надзвичайно рідкісна». Цей вірш Шрімад-Бхагаватам 10.44.14 промовили жінки Матхури, побачивши Крішну з Баларамою на борецькій арені поряд із Муштікою та Чанурою, потужними борцями царя Камси. 157. Чарівна врода Господа Крішни ще не бачена, і так само його сила. Коли людина просто чує про його вроду, її розум бентежиться. 158. Врода Господа Крішни приваблює самого Господа Крішну, але насолодитись нею повною мірою він не може, і тому його розум сповнює смуток. 159. Так описано його друге бажання. Тепер ласкаво послухайте опис третього. 160. Атянта нігуда ера серасіданта сварупа госай матра джаненайканта. Цей остаточний опис раси вкрай глибокий. Тільки Сварупа Дамодара знає про це багато. 161. Кожен, хто каже, що теж знає це, почув це від нього, не інакше, тому що він найближчий супутник Господа Чайтані Магаправу. 162. Кохання гопі називається Руддха-бхава,
Воно чисте і бездоганне. В ньому ніколи немає хіті. Пояснення. Як уже пояснено, любовні стосунки гопі з Крішною трансцендентні. Їхні почуття називаються руддха-бхава. Хоча вони схожі на земний статевий потяг, їх в жодному разі не можна рівняти до матеріальної сексуальної любові. Вони являють собою чисту, незмішану любов до Верховного Бога. 163. Преймай ваго параманам кама ітягамат пратам ітюдхавадайо п'єтам ванчанти багават прія. Чиста любов гопі стала відома під назвою хіть. Смак цієї любові прагнуть пізнати дорогі Господу віддані на чолі з Шрі Удгавою. Цього вірша взято з Бхактіра Самята Сінду 1.2.275. 164. Кама према донха кара віббіна лакан лоуха арахема яйче сварупе вілакан. Хіть і любов мають різні властивості, як залізо і золото мають різну природу. Пояснення. Треба старанно розрізняти статеву любов і чисту любов, тому що вони належать до окремих категорій і між ними величезна різниця. Вони відрізняються між собою так само, як залізо відрізняється від золота. 165. Атмендрія прітіван ча таре борікам Кришнендрія прітіван і ча даре прийманам. Атма індрія прітіван задля задоволення своїх чуттів. Ванча – бажання. Таре – тому. Болі – кажу. Кама – хіть. Кришна індрія прітіван для задоволення чуттів Господа Кришни. І ча – бажання. Даре – тримає. Прийма – любов, нама – ім'я. Бажання задовольняти власні чуття – це кама – хіть, а бажання задовольняти чуття Господа Крішне – це према – любов. Пояснення. Ось як явлені писання визначають чисту любов. Сарватадвам сарагітам саттяпідвам сакаране ядбхава банданам юно са прийма парикіртіта. Якщо любовні стосунки не рвуться навіть тоді, коли для розриву є багато причин, їх називають чистою любов'ю. Така чиста любов зв'язувала з Крішною покірних йому гопі. У їхньому ставленні годі й шукати статеву любов, засновану на задоволенні чуттів. Все своє життя вони присвятили Крішні, нітрохи не зважаючи на власне задоволення, і дбаючи тільки про те, щоб він був у всьому щасливий. Вони віддали свої душі на задоволення Бога особи Срі Кришни. У стосунках гопі з Кришною не було навіть тіні статевої любові. Автор Шрі Чайтаньї Чарітамріти вагомо запевняє, що статева любов скерована на вдоволення власних чуттів. Усі ведичні приписи, що вчать, як заживати слави, народжувати дітей, здобувати багатство і таке інше, являють собою не що інше, як різні форми задоволення чуттів. Задоволення чуттів можна прикривати добродійництвом, націоналізмом, релігією, альтруїзмом, дотриманням біблійних або моральних заповідей, турботою про здоров'я, кармічною діяльністю, соромливістю, терпимістю, піклуванням про власний комфорт, спробами звільнитись від пут матерії, прогресом, любов'ю до сім'ї, страхом громадського осуду чи кримінальної відповідальності. Але все це лише різні прояви одної суті – чуттєвого задоволення. Вся ця добропорядність призначена головно задовольнити власні чуття. Адже ніхто, виконуючи ці хвалені моральні та релігійні заповіді, не здатний пожертвувати власними інтересами. Але є вищий рівень, на якому людина вважає себе просто за вічного слугу Крішни, абсолютного Бога особи. Будь-які дії, натхненні таким духом служіння, називають чистою любов'ю до Бога, тому що їхня мета – задовольнити абсолютні чуття Срі Кришни. Натомість будь-яка дія задля насолоди її плодами чи наслідками – це чуттєве задоволення. Такі дії іноді мають грубий вияв, а іноді тонкий. 166.
Камера татпар'я ніча самбога кейвал Кришна сука татпар'я матра примато прабал. Єдина мета – хіті – потішити свої чуття. Але любов дбає про втіху Господа Кришни і тому має велику силу. 167-169 Лока дхарма, веда дхарма, деха дхарма, карма, ладжа дхарма, деха сука, атма сука, марма. Суспільні звичаї, заповіді, тілесні потреби, корислива діяльність, сором, терплячість, тілесні втіхи, особисте задоволення і шлях варнашрама дхарми, від якого важко відмовитись, цим усім гопі пожертвували, щоб служити Господові Кришні, знехтувавши також своїми родичами, можливою карою та доганою. Вони з любов'ю служать Срі Кришні задля його вдоволення. 170. Іха ке кохі Кришне дріддану рак, соття доута вастриджай, че нахіконадаг. Це називається міцна прив'язаність до Господа Кришни. Вона бездоганно чиста, як тканина, якої не бруднить жодна пляма. Автор Шрі Чайтанья Чарітамрити радить усім цілковито відмовитись від задоволення чуттів і, за прикладом гопі, все своє єство погодити з волею Верховного Господа. Така завершальна вказівка Кришни в Бхагавад-гіті. Ми повинні бути готові зробити все, що завгодно, аби вдовольнити Господа, не боячись навіть порушити ведичні засади чи етичні норми. Ось що таке справжня любов до Верховного Бога. Така діяльність у чистій любові до Верховного Бога чиста, мов випране біле полотно. У зв'язку з цим Шріла Бхактівінод Такур застерігає нас від хибної думки про те, що зректись усього означає занедбати обов'язки, пов'язані з тілом та розумом. Навіть такі обов'язки не будуть чуттєвим задоволенням, якщо їх виконувати в настрої служіння Кришні. 171. Атаєва кама прейме багата антар кама андатама прейме нірмала баскар. Тому хіть і любов цілком різні речі. Хіть, наче непроглядна пітьма, а любов, наче яскраве сонце. 172. Атаєва гопіганер нахікама ганда Кришна сукхелагі матра Кришна сесамбанда. Отже, в любові гопі немає й крихти хіті. Їхні стосунки з Кришною присвячені тільки його задоволенню. 173. Я те судата чаранам бурхам станишу, біта санай приядаді махі каркасешу, те натавім атасіта в'ятхате на кім світ, курпаді бір брамати дір багават, аюшамна. О, найкоханіший, твої лотосові стопи такі ніжні, що ми притискаємо їх до своїх грудей дуже обережно, боячись завдати твоїм стопам болю. Наше життя залежить тільки від тебе, тому наш розум переповнює тривога про те, що ти, мандруючи лісовими стежками, можеш поранити свої ніжні стопи об камінці. Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.31.19 промовили гопі, коли Кришна покинув їх у самому розпалі Раса-ліли. 174. Атма сукха дукхе гопір нахіка вічар Кришна сукха хету чешта ману в'явагар. Гопі не зважають на власне щастя чи страждання. Вся діяльність їхніх тіл та розуму присвячена задоволенню Господа Кришни. 175. Вони всього зреклись задля Кришни. Вони розвинули чисту прив'язаність до вдоволення Кришни. 176. Евам мадартоу джіталокаведа сванам гіво майона ануврітта єбала майя парокшам баратаптірогітам «Мої коханні гопі, ви задля мене знехтували суспільними звичаями, заповідями писань і своїми родичами. Я зник від вас тільки для того, щоб поглибити вашу зосередженість на мені. Я ще задля вашого ж добра, тому не сердьтеся на мене». Цей вірш у Шрімад-Бхагаватам 10.32.21 – повідав Господь Кришна, повернувшись на місце Раса-ліли. 177.
Господь Кришна давно пообіцяв відповідати своїм відданим взаємністю так, як вони йому поклоняються. Як мої віддані мені віддаються, так я їх винагороджую. Кожен у всьому йде моїм шляхом, о сину Прити. Пояснення. Кришна аж ніяк не був невдячний гопі, бо, як він проголошує Арджуні в цьому вірші Бхагавадгіти 4.11, він відповідає відданим тою мірою, якою вони йому служать у трансцендентній любові. Кожен йде шляхом, що веде до нього. Але хтось просунувся по ньому більше, а хтось менше. Хто наскільки просунувся, той настільки і пізнає Кришну. Дорога одна, але різні істоти наблизились до кінцевої мети різною мірою. І тому їхнє розуміння цієї мети, абсолютного богоособи, також різне. Гопі досягнули найвищої досконалості. І Господь Чайтаня ствердив, що немає поклоніння Богу вищого за поклоніння гопі. 179. Ця обіцянка була зламана поклонінням гопі, що зізнає сам Господь Кришна. 180. Напараєгам ніравад'ясам юджам свасаду криттям вибудаю шапіва яма баджандур джаягейга срінкала сам вріща та два протияту садана. О, гопі! Я неспроможний сплатити вам свого боргу за ваше бездоганне служіння, навіть якщо я розплачуватимусь протягом життя брами. Ваше ставлення до мене бездоганне. Ви поклонялись мені, розірвавши всі пута прив'язаності до дому, розірвати які дуже важко. Тому прохаю, нехай вам за винагороду будуть самі ваші славетні дії». Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.32.22 промовив до гопі сам Шрі Кришна, коли, почувши їхні пісні розлуки, повернувся до них. Тож, якщо ми виявимо в гопі якусь прив'язаність до своїх тіл, можна бути певним, що вона викликана лише бажанням задовольнити Господа Кришну. Пояснення. Безкорислива любов до Верховного Бога, яку проявили гопі, немає собі рівних. Тому слід правильно розуміти ту дбайливість, з якою гопі себе прикрашали. Гопі вбирались якнайгарніше, щоб своїм виглядом задовольнити Кришну. В них не було ніяких прихованих бажань. Вони присвятили свої тіла і все, що мали, на служіння Срі Кришні. Завжди природно вважаючи, що їхні тіла призначені для його втіхи. Вони вдягались, думаючись про те, що Кришні приємно буде дивитись на них і торкати їх. 182. Ейдеха кайлун амі Кришне самарпан тангра дана тангра іха самбога садан. Гопі думають, я віддала своє тіло Господу Кришні. Він його власник, і він ним насолоджується. 183. Кришні приємно дивитись на це тіло і торкати його. Саме через це вони очищують і прикрашають свої тіла. 184. Ніджангамапі я гоп'йо маметі самопасати таб'я парамнаме парта нігуда примабаджанам. Арджуно, не знайти більших скарбниць глибокого кохання до мене, аніж гопі, що очищують і прикрашають тіла тому, що вважають їх за мої. Цей вірш каже Господь Кришна в Аді Пурані. 185. Є ще одна дивовижна властивість почуттів гопі. Її силу неможливо осягнути розумом. 186. Коли гопі бачать Господа Кришну, вони відчувають безмежне блаженство, хоча й не прагнуть цього. 187. Гопі відчувають насолоду в 10 мільйонів разів більшу за насолоду, яку відчуває, бачачи їх Господь Кришна. Пояснення. Дивовижні якості гопі виходять за межі уяви. Вони не прагнуть власного задоволення. Але коли Кришна радий, бачачи їх, його щастя наповнює гопі щастям у 10 мільйонів разів більшим за Кришнине. 188. Гопі не шукають власної втіхи. Та однак їхня радість росте. Це справжня суперечність. 189.
Усунути цю суперечність, на мій погляд, може тільки одне пояснення. Радість гопі виникає від радості їхнього коханого Крішни. Пояснення. Почуття гопі спантеличують, бо хоча вони і не хотіли для себе щастя, воно їх переповнювало. Це диво можна роз'яснити так. Щастя Шрі Крішни залежить від щастя гопі. Тому вріндаванські віддані намагаються служити гопі, а саме Радарані та її супутницям. Здобувши ласку гопі, легко здобути ласку Крішни, бо за рекомендацією гопі Крішна одразу приймає служіння відданого. З огляду на це, Господь Чайтаня прагнув задовольнити гопі, а не Крішну. Але його ровесники неправильно його зрозуміли, і через це Господь Чайтаня зрікся сімейного життя і став саньясі. 190. Гопікадарасане Кришнербаре Прапхуллата Семадурья Бариджара Нахіка Самата. Коли Господь Кришна бачить гопі, його радість зростає, і разом з нею зростає його незрівнянна чарівність. 191. Гопі думають, Кришні було так приємно мене побачити. Ця думка поглиблює довершеність та вроду їхніх облич та тіл. 192. Коли Господь Кришна бачить красу гопі, його краса зростає, а чим більшу красу гопі бачать в Господі Кришні, тим більше зростає їхня краса. 193. Так між ними точиться змагання, в якому ніхто не визнає поразки. 194. Однак Кришну тішить врода і прекрасні якості гопі. А коли гопі помічають його втіху, їхня радість зростає. 195. З цього видно, що радість гопі дає втіху Господу Кришні, тому в їхній любові немає гріха хіті. Пояснення. Дивлячись на вродливих гопі, Кришна сповнюється радості, і це надихає радістю гопі, від чого квітнуть їхні юні лиця і тіла. Це невпинне, безмежне змагання, дедалі більшої краси між гопі та Кришною відзначає така ніжність, що іноді світські моралісти помилково вважають ці стосунки за звичайні любовні ігри. Але ці розваги зовсім не матеріальні, тому що палке бажання гопі задовольнити Кришну наснажує всі їхні взаємини чистою любов'ю до Верховного Бога, якої не плямує ані найменша домішка статевого потягу. 196. Упеттяпати сундарі тати віра віра б'ярчитам смітанкура карамбітайр нарада панга панги сатай стана ставака санчаран наяна чанчарі канчалам враджа віджайнам баджа віпінаде сатаке савам. Я поклоняюсь Господу Кешаві. Коли він повертається з лісу враджі, йому поклоняються гопі, висипавши на дахи своїх палаців і вітаючи його на дорозі сотнями танців, очей та ніжних усмішок. Його подібні до великих чорних бджіл очі з кисними поглядами блукають по грудях гопі. Цю фразу взято з Кешаваштики 8 у Ставамалі, яку клав Шіларупа Госвамі. 197. Любові гопі притаманна ще одна властивість, яка доводить повний брак хіті. 198. Любов гопі живить чарівність Господа Кришни, а його чарівність, глибоко тішачи гопі, збільшує їхню любов. 199. Щастя джерела любові полягає в щасті об'єкта любові. Ці стосунки – не засновані на бажанні власного задоволення. 221. Коли любов безкорислива, вона проявляється саме так. Джерело любові черпає задоволення в задоволенні предмета любові. Коли насолода любові заважає служити Господу Кришні, відданий гнівається на цей екстаз. Пояснення. Як уже згадано, гопі закохані і коряться Кришні. А Шрі Крішна коханий і панує над гопі. Кохання служанок живить любов повелителя. Гопі не бажають власної насолоди. Їхнє щастя було непрямим, залежним від задоволення Крішни.
Безпричинна любов до Верховного Бога завжди цим відзначається. Така чиста любов існує тільки тоді, коли слуга радіє щастям поведителя. Ця безкорислива любов знаходить вияв у тому, що закохана ганить своє щастя, коли воно заважає їй служити. 202. Ангастам барамбам тунгаянтам приманандам дарукунабянандат кансара тервіджанеєна сакшадакшодіянантараюв'ядаї. Шрі Дарука не тішився своїм любовним екстазом, через який його члени ціпеніли і заважали служити Господу Крішні, обмахуючи його вілом. Це вірш із Бхактірасамрита Сінду 3.2.62. 203. Говінда прикшана кшепі башпа пурабі варшіна мучайра нінда данандам маравінда вілоучана. Лотосо ока Радарані гнівно кляла любовний екстаз, що викликав потік сліз і тим заважав їй дивитись на Говінду. Цей вірш теж узято з Бхактірасамрита Сінду 2.3.54. 204. Мало того, чисті віддані ніколи не залишають любовного служіння Господу Крішні і не шукають особистого щастя в п'яти різновидах звільнення. Пояснення. Чистий відданий Крішни, який любить його безкорисливою любов'ю, навідріз відмовиться від будь-якого звільнення і від злиття з тілом Господа, і від інших його різновидів, як оце отримати однакові подобу, багатства, чи убитель Господа, чи щастя жити поряд з ним. 205. Мадгунашоті матрейна май сарва гухаша є маногатіра відчина ята гангам басобудав. Як небесні води Ганги невпинно плинуть до океану, так і думки відданих линуть до мене, коли вони просто слухають про мене, схованого в кожному серці. 206. Лакшанам бхакти-йогася ніргунася х'юдахритам ахайтук'яв'явахіта я бхакти-пурушоттаме. Ось ознаки трансцендентного любовного служіння Пурушоттамі, верховному боговій особі. Воно безпричинне і не знає ніяких перешкод. 207. Салок'я-сарш-ті-сару-п'я-самі-п'я-й-кат-вам-ап'юта Діяманам нагріхнанті віна мацеванам джана. Салок'я – перебувати на одній планеті зі мною. Саршті – мати багатства рівні моїм. Сарупя – мати таку саму форму, як у мене. Саміпя – мати можливість безпосередньо спілкуватися зі мною. Екатвам – єдність зі мною. Апі – навіть. Ута – чи. Діяманам – коли їм дають. На – не. Гріхнанті – беруть. Віна – без. Мат сейванам служіння мені, джанага віддані. Мої віддані не приймають салокі, саршті, сарупі чи злиття зі мною, навіть якщо я пропоную їм ці різновиди звільнення, натомість вони воліють служити мені. Ці три вірші у Бхагаватам 3.29.11.13 промовив Господь Крішна у своїй формі Капіладеви. 208. Мацевая пратитам те салок'яди чатуштаям нечанти севая пурна кутон'ят калавіплутам. Мої віддані, службою мені задовольнивши свої бажання, не приймають чотирьох різновидів звільнення, які вони легко можуть здобути цим служінням. Де вже тоді їм прийняти втіхи, які гинуть з плином часу? Цей вірш у Шрімад-Бхагаватам 9.4.67 промовив Господь, описуючи якості Махараджі Амбаріші. Зануритись у буття Абсолюту – річ так само тимчасова, як і життя в Небесному Царстві. І те влягає часові. Жодне з цих становищ не є постійне. 209. Щира любов Гопі не має й крихти хіті. Вона бездоганна, осяйна і чиста, як розтоплене золото. 210.
Кришнер сахай гуру банда преясі, гопіка гаєна преясі, ша сакідасі. Гопі – це помічниці, вчительки, подружки, дружини, любі учениці, повірниці та служниці Господа Кришни. 211. Сахая гуру вашіша, буджіша бандавастрия, сатям вадамі те парта гопя кіме бавантіна. Парто, правду тобі кажу, гопі, мої помічниці, вчительки, учениці, служанки, подруги і дружини. Я й не знаю, чим вони для мене не є. Цей вірш промовляє Господь Кришна у гопі Примамріті. 212. Гопі знають Кришнені бажання і вміють з любов'ю досконало служити йому, даючи йому втіху. Вони вміло виконують своє служіння, щоб задовольнити свого коханого. 213. Манмагатня мацапар'ям матчадам манманогатам джананти гопіка партананє джананти татватага. Парто, гопі розуміють мою велич, вміють з любов'ю служити мені, шановувати мене і знають мій умонастрій. Насправді більше нікому не сила пізнати це все. Цей вірш сказав Арджуні Господь Кришна в Аді Пурані. 214. Сей гопігане мадді уттама радіка рупегуне собагє преме сарвадіка. Серед гопі Шіматі Радіка найвидатніша. Вона всіх перевершує вродою, чеснотами, щастям і найголовніше – коханням. Пояснення. З-поміж усіх гопі Шіматі Радарані найпіднесеніша. Вона найвродливіша, найдостойніша і, що найголовніше, більш над усіх закохана в Кришну. 215. Ятарада приявішно стася кундам приям тата сарва гопі шусайвайка вішноратянта валлаба. Як Радха, дорога Господу Кришні, так дороге йому і її місце омовіння, Радха Кунд. З усіх гопі Господь Кришна найбільше кохає Шрі Раду. Це вірш із Падмапурани. 216. Трайлокє притивідання ятра вріндаванам пурі татра бігопіка парта ятра Радха бідхамама. Парто. Серед усіх трьох планетних систем найщасливіша Земля, бо на Землі стоїть місто Вріндаван. А у Вріндавані найславетніші гопі, бо серед них є моя Шіматі Радарані. Цей вірш, який Господь Кришна промовив до Арджуни, взято з Аді Пурани. 217. Рада Сахакріда Раса Вріддхіра Каран Ар Сабагопігана Расопа Каран. Усі інші гопі допомагають поглибити втіху Кришнаних розваг із Радарані. Гопі слугують за знаряддя для їхньої обопільної насолоди. Пояснення. Гопі поділяють на 5 груп, а саме на сакхі, ніття сакхі, прана сакхі, прія сакхі та парамапрешта сакхі. Ці всі світлотілі супутниці Шіматі Радарані, цариці Вріндавана Дхами, майстерно володіють мистецтвом збуджувати еротичні почуття Кришни. Парамапрешта Сакі загалом є 8, і в екстатичних забавах Кришни і Ради вони іноді стають на бік Кришни, а іноді на бік Радарані, створюючи враження, ніби вони прихильні тільки до когось одного з них, а до другого – ні. Це збагачує цей обмін смаками ще більшим розмаїттям. 218. Кришнера валабарада, Кришна пранадан, танга бінусукагету, наге гопіган. Радха – кохана супутниця Кришни і скарб його життя. Без неї гопі не можуть його потішити. 219. Кансарі рапісан сара васанабада шринкалам радхам адхая грідає татя джавраджа сундарі. Господь Кришна, ворог Камси, під час танцю раса залишив усіх інших гопі і забрав у своє серце
тільки Шріматі Радарані, бо вона допомагає йому задовольнити саму сутність його бажань. У цьому вірші з Гіта Говінди Тріудин Джайдев Госвамі розповідає, як Срі Кришна залишив Раса Лілу, щоб знайти Шріматі Радарані. 220. Господь Чайтаня з'явився в настрої Радги. Він проповідував дхарму цієї епохи, спів святого імені та чисту любов до Бога. 221. У настрої Шріматі Радарані він виконав і свої бажання. Це головна причина його з'явлення. 222. Срі Кришна Чайтанья Госай Враджендра Кумар Расамая Мурти Кришна Сакката Шингар. Господь Срі Кришна Чайтанья – це Кришна, Враджендра Кумар, втілення рас, що уособлює в собі палке кохання. 223. Сей раса асвадіте койла аватар анушанге койла сабе расера прачар. Він з'явився, щоб скуштувати цього смаку кохання і водночас явити світові славу всіх рас. 224. Вішвешам ануранджанина джанаян анандаміндівара сренісямалакомаларупанаян ангайранангоцавам сватчандам враджасундарібірабіта Pratyangamaringita Shingarasaki Murtiman Nivamadhav Mugdohari Kridati. Любі друзі, погляньте лиш, як Срі Кришна втішається весною. Кожну частину його тіла обнімають гопі, і він схожий на втілене кохання. Своїми трансцендентними розвагами він вливає життя в гопі і в усе творіння. Своїми ніжними синьо-чорними руками і ногами, схожими на сині лотоси, він створює для Купідона свято. Це вірш із Гіта Говінди, 1.11. 225. Господь Срі Кришна Чайтанья – обитель раси. Він сам насолоджується солодким смаком раси у безліч способів. 226. Так він започаткував дхарму для епохи Калі. Віддані Господа Чайтані знають усі ці істини. Пояснення. Господь Чайтання – це сам Срі Кришна, абсолютний повелитель, що насолоджується коханням гопі. Він сам приймає роль гопі, щоб насолодитись трансцендентними смаками щастя слуги. З'явившись у такому настрої, він разом з тим найзахопливішим чином поширював метод релігії для цієї епохи. Цю трансцендентну таємницю здужають осягнути тільки довірені віддані Шрі Чайтанні Махапрабху. 227-228. Я з відданістю схиляюсь перед Адвайтою Ачарією, Господом Нітянандою, Шівасою Пандітою, Гададарою Пандітою, Сварупою Дамодарою, Мурарі Гуптою, Гарідасою Такорою та всіма іншими відданими Господа Чайтанні і ставлю їхні лотосові стопи собі на голову. Пояснення. Автор Срі Чайтанья Чарітамрити вчить нас, що коли ми хочемо справді пізнати Господа Чайтанню, ми повинні шанобливо кланятись усім таким довіреним, чистим відданим Господа Чайтанні. 229. Я дав загальний опис шостого вірша. Тепер, будь ласка, послухайте докладне роз'яснення первісного вірша. 230. Срі Радхая Праная Махіма Кідрішована Яйва Свадьоуї Надбута Мадуріма Кідрішова Мадія Сокхям Часья Мадану Бавата Кідрішам Веті Лобат Тадбавадя Самаджаніша Чі Гарба Сіндау Гаріндуху. Бажаючи усвідомити велич любові Радарані, дивовижні якості в собі самому, якими завдяки своїй любові насолоджується лише вона одна, і те щастя, якого вона дізнає, насолоджуючись солодким смаком його любові. Верховний Господь Харі, занурений в її почуття,
з'явився Злона Шіматі Шачі Деві як місяць з океану. 231. Усі ці істини не годиться оприлюднювати, але якщо їх не розкрити, їх ніхто не збагне. 232. Тому я їх наведу, розкриваючи тільки їхню сутність, щоб сповнені любові віддані зрозуміли їх, а невігласи – ні. 233. Кожен, хто полонив у своєму серці Господа Чайтанью Магапрабу та Господа Нітянанду Прабу, слухаючи ці всі трансцендентні висновки, відчує блаженство. 234. Ці істини завжди любі відданим, так само, як свіжі гілочки манго любі зозулям. 235. Верблюди невіддані не мають доступу до смислу цих бесід. Це сповнює моє серце особливою радістю. 236. З остраху перед ними я не хочу говорити, але якщо вони нічого не зрозуміють, що може бути приємнішим у всіх трьох світах? 237. Атаєва бактагоне корі намаскар ніхшанке кохієтара гоук чаматкар. Тому я складаю поклони відданим і для їхнього вдоволення говоритиму, не вагаючись. 238. Якось Господь Кришна у глибині серця замислився. Всі кажуть, що я – довершене блаженство, повне всіх раз. 239. Увесь світ черпає задоволення в мені. Чи є хтось такий, що дав би мені задоволення? 240. Щоб задовольнити мій розум, треба мати чеснот у 100 разів більше за мене. 241. Істоту, яка мала б ліпші якості за мене, годі знайти в цілому світі. Тільки Радга є та особа, чиє товариство мене вабить. 242-243. Хоча моя врода затьмарює вроду 10 мільйонів купідонів, хоча вона незрівнянна і неперевершена, і хоча вона задовольняє 3 світи, Радгарані тішить моє око. 244. Голос моєї трансцендентної флейти приваблює 3 світи, але мої вуха зачаровує ніжна мова Шіматі Радарані. 245. Хоча пахощі всього творіння походять від мого тіла, аромат тіла Радарані зачаровує мій розум та серце. 246. Хоча саме завдяки мені творіння сповнене різних смаків, мене приворожує нектарний смак вуст Шіматі Радарані. 247. І хоча мій дотик освіжає ліпше за 10 мільйонів місяців, мене освіжає дотик Шіматі Радіки. 248. Ось так, хоча я – джерело щастя всього світу, врода і якості Шрі Радіки – це моє життя. 249. Так можна пояснити мої ніжні почуття до Шіматі Радарані. Але поміркувавши, я бачу, що вони суперечливі. 250. Мої очі знаходять повне вдоволення, коли я дивлюсь на Шіматі Радарані. Але коли вона дивиться на мене, вона дістає вдоволення навіть глибше. 251. Схожий на спів флейти шелест стовбурів бамбуку, що труться одне об одне, полонить свідомість Радарані, бо вона гадає, що це голос моєї флейти. І вона обіймає дерево Тамала, помилково беручи це дерево за мене. 252. «Я обіймаю Срі Крішну», – думає вона, – «тож тепер моє життя увінчалось успіхом». Так вона завмирає, пригортаючи дерево, охоплена бажанням задовольнити Крішну. 253. Коли погожий вітерець доносить до неї аромат мого тіла, вона сліпне від кохання і намагається полетіти з тим вітерцем. 254. Коли вона куштує бетель, який жував я, вона поринає в океан щастя і забуває про все на світі. 255. Навіть тисячами вуст я не зміг би передати трансцендентної насолоди, яку вона відчуває в моєму товаристві. 256. Коли я бачу, як вона сяє після наших з нею розваг, я від щастя забуваю сам себе. 257.
Мудрець Барата сказав, що закоханий і кохана насолоджуються рівною мірою. Але він не знає кохання, яким насолоджується у моїй Вріндавані. Пояснення. За знавцями-сексологами, як оце Барата Муні, у земному статевому акті і чоловік, і жінка зазнають однакової втіхи. Але в духовному світі взаємини зовсім інакші, про що світським вченим нічого не відомо. 258. Зустрічаючись із Шріматі Радарані, я відчуваю втіху в 100 разів більшу за втіху, яку я відчуваю, зустрічаючись із будь-якою іншою дівчиною. 259. Нірдутамритамадорі парімала кальяни бімбадару вактрам панкаджасоурабам кухаріта слаггабідастегіра ангам чандана сіталам тануріям сундар'я сарва свабак твам асадя мамедам індрія кулам радхим гурмодате. Моя люба, благословенна Радарані, твоє тіло – джерело всієї краси. Твої червоні вуста – ніжніші за солодкий смак нектару безсмертя. Твоє лице духмяніє, наче лотос. Твоя мова приємніша за спів зозулі, а члени твого тіла дають свіжість більшу, ніж сандалова паста. Всі мої трансцендентні чуття переповнює екстаз від насолоди тобою, досконалим уособленням прекрасних якостей. Цей вірш, що його підніс до Радарані Господь Крішна, міститься у Лаліта Мадаві 9.9 Шіли Рупа Госвамі. 260. Рупе канцагарася лубданаянам спаршеті грішятточам ванням уткаліта срутім парімале сангріштана саботам гараджадрасанам кіладарапуте нянчан мукам борухам дамбод гірна махадритим бахір апі продя вікаракулам. Її очі заворожені красою Господа Крішни ворога Камси. Її тіло тремтить від насолоди, коли він торкається до неї. Її вуха завжди жадають чути його ніжний голос. Її ніздрі зачаровані його ароматом, а її язик прагне нектару його м'яких губ. Опускаючи своє лотосове лице, вона силкується удавати стриманість. Однак їй не під силу приховати проявів свого спонтанного кохання до Господа Крішни. Так Шріла Рупа Госвамі змальовує обличчя Радарані. 261. Зваживши це все, я доходжу висновку, що якийсь незнаний смак у мені завойовує все єство моєї чарівниці Шріматі Радарані. 262. Мене завжди пориває бажання звідати радість, яку Радарані черпає в спілкуванні зі мною. 263. Попри всі мої зусилля, я не зумів пізнати цієї радості. Однак, чим більше я пізнаю її аромат, тим більше зростає моє бажання скуштувати її. 264. Роса осадити амікой лабатар, према роса осадіба овібіда пакар. Раніше я приходив на землю, щоб насолодитись розмаїттям смаків. Я звідав насолоду різних смаків чистої любові. 265. Рага марге бакта бакти коре дже пракаре тагасі кай боліла ачара не даре. На прикладі своїх ігор я навчав відданого служіння, яке постає зі спонтанної любові. 266. Але ці три бажання я так і не задовольнив, тому що насолодитись ними неможливо, перебуваючи в становищі, протилежному їхній природі. 267. Доки я не перейму осяйного екстазу кохання Шрі Радіки, мені не вдасться задовольнити ці три бажання. 268. Тому я перейму настрій Радарані та осяйний колір її тіла і зійду, щоб виконати ці три бажання. 269.
Отак Господь Кришна прийшов до свого рішення. Якраз тоді надійшов і час на прихід втілення цієї епохи. 270. У той час йому щиро поклонявся Шрі Адвайта. Своїми голосними вигуками Адвайта привабив Господа. 271. Спочатку Господь Кришна послав своїх батьків та старших, а тоді, прийнявши почуття і колір тіла Радики, з'явився у Навадвіпі сам, немов повний місяць із лона матері Шачі, подібного до океану чистого молока. 273. Так я пояснив шостий вірш, медитуючи на лотосові стопи Шірупи Госвамі. 274. Своє пояснення цих двох віршів, віршів 5 і 6 із першої глави, я можу підтвердити віршем Шрі Рупи Госвамі. 275. Апарам касья випранаїджана вриндася кутукі расастомам гритва мадорам апабоктом камапія ручам сам ава врейдютимі гатадіям пракатаян Садева Чайтанья Критірадитарам накрипаяту. Побажавши скуштувати незглибимі нектарні смаки любові однієї з численних закоханих у нього дівчат, Шрі Ради, Господь Кришна прибрав подоби Господа Чайтанні. Він насолоджувався цим коханням, сховавши темний колір свого тіла під її осяйно-жовтим кольором. Нехай же цей Господь Чайтання пролє на нас свою милість. Це третій вірш другої Чайтаньяштики у Ставамалі Шрі Рупи Госвамі. 276. Мангала чаранам Кришна Чайтанья татвалаканам прайоджанам чатваре шлока шаткайр нірупітам. Так у шістьох віршах вміщено прикликання благословень, опис істинної природи Господа Чайтані та підстав для його приходу. 277. Шіру парагунате паде джараша чайтання чарітам ритакоге Кришна даса. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришна дас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Аді Ліли 4 глави, яка описує потаємні причини появи Господа Чайтанії.